Добрий вечір, Україна та Європа. Добрий день, Сполучені Штати та Канада. Зараз поки зберуться люди. Етер я не оголошував. Всіх вітаю і готов відповісти на будь-які запитання. Поки в мене є час. Наголошую для учасників конгресу, щоб ви для себе вже готувалися для того, щоб формувати фракції по роботі відносно Верховної Ради, МВС, прокуратурі, суди також багато чого грають, але не треба вважати злочином рішення судді, бо суддя може мати будь-яке рішення. А от коли суддя вже порушує закони, оце вже інша справа. Або є частиною змови злочинної. А то, що суддя виніс щось таке, що вам не подобається, це не означає, що це не 100% ще означає, що він порушив закон. Всіх вітаю і очікую запитань. Лекції ніяке читати не буду, буду відповідати на запитання, в кого які виникають. Також, будь ласка, опоненти, які пишуть, що не вірять Ташбаєву, або які питають, скільки треба конгресів зібрати, щоб нарешті з'явилися якісь результати, наслідки дій, все таке інше, я очікую ваших запитань. Як ви ставитесь до Семена Семенченка? До Семена Семенченка я ставлюся як до людини, яка захищала Україну зі зброєю в руках, тоді, коли багато цього не робили, або очікували якийсь казівок чи щось таке. Це перше. По-друге, Семенченка я зустрів вперше в вересні 2014 року, і з тих часів я не бачив, щоб ця людина змінила своїм ідеалом чи щось таке. Також я не бачив, щоб він щось накрав, щоб в нього з'явилися якісь статки, щоб в нього з'явився якийсь зелений мерседес на номерах волонтерських чи щось таке. Так що ставлення в мене позитивне до Семенченка. І не має значення, що на нього, який бруд лиють чи ще щось, я вже пояснюю, що робити з брудом. Треба йти і розбиратися самому. І інтернетне посилання, да, і інформація на всяких, скажімо так, органах друку і інших засобів масової інформації не означає обов'язково, що це є факт. Да? Це думка людини, яка писала статтю. Це треба розуміти. Це думка людини, яка писала статтю. А якщо ми подивимося, чи це незалежне джерело, чи це чиєсь кишенькове джерело, як, наприклад, обозріватель. Да? Обозріватель є кишеньковим джерелом, який належить людині єврейської національності, да? Яка на замовлення, да, продає статті наліво і направо. І тоді на статті, яка написана в обозрівателі, вже можна ставитися, кредит довіри давати набагато менше. Що за конгрес? Це перший національний український конгрес, який буде скликатися, який скликається для проведення в одній з країн Центральної Європи. За причини того, що на цьому конгресі буде розбиратися злочини конкретні українських державних посадовців, які перетворили, і олігархату, які перетворили державні органи України в свої приватні лавочки, використовують їх, а саме головне і саме страшне, що вони приватизували державну монополію на насильство, яке є в будь-якій цивілізованій державі, вони приватизували, повністю узурпували цю монополію на насильство і використовують це насильство для захисту насамперед інтересів олігархів та їхньої цілої армії, яка їх обслуговує, а не інтересів народу. І це велика проблема. І ця проблема не дозволяє народу України знайти той баланс між владою та виборцями, який є конструктивним.
Тому скликається Конгрес, який оголошує те, що вони, ці люди, за правилами олігархів навіть збиратися не збираються, а за власними правилами. І буде все це розглядатися, і будуть прийматися рішення, по, скоріше за все, по формуванню паралельних силових структур, які зможуть вчиняти правосуддя на території України, тому що правосуддя, всі ці розуміють, всі ці знають, його не існує. Що ви скажете про Юлю, в якої багато електорату? Про Юлю я скажу, що це один з архітекторів корупції в Україні. І те, що в неї багато електорату, це лише показник, що люди не здатні. Коли люди розказують мені, як вони помилилися в Порошенка, я взагалі не розумію, як Порошенка можна було помилитися. Я вже казав, що мені вистачило, не знаючи взагалі, хто це такий, взагалі не знав. Перший раз почув його ім'я, десь там, не пам'ятаю, в травні 15-го року. Мені вистачило 15 хвилин, щоб вивчити офіційну, абсолютно офіційну біографію людини, щоб сказати, люди, що ви робите? Ви кого обираєте? Людину, яка стала мільярдером при всіх корупційних кабінетах і владах, ну, вони, тепер ці люди сьогодні кажуть, ну, ми помилилися, да? Упс, і все таке інше. А ті, хто вірить в Юлю, хоча вона дуже гарно каже, і дуже гарна жінка, і взагалі, може, дуже хороша людина, і все таке інше, але ця людина не є сучасним політиком. Ця людина не вміє зробити щось інакше, ніж це робив Янукович, Кучма або Порошенко. Це той же самий випускний клас, тієї же самої школи. І люди, які в неї тепер вірять, вони демонструють, що вони ще менш розумні і розвинуті, ніж ті, хто голосував за Порошенко, а потім казав, що ми помилилися. Тобто ці люди, вони приречені помилятися все далі і далі. Вони абсолютно не здатні навіть зрозуміти, що просто треба повірити в свої сили і забути про всіх цих відомих так званих політиків, бо всі ці відомі так звані політики привели країну до такого нещастя. І все. А особисті якості Юлії Володимирівни при цьому не мають ніякого абсолютно відношення. Вона може бути тричі порядна людина, десятеро там героїв України, да, і самий вищий моральний стандарт української нації. Але вона не вміє. Вона не є сучасним політиком. Вона політик Бананової Республіки. Вона політик Візантії. Вона візантійський політик з дуже гарною зовнішністю, да, і ласкавим голосом. Ну, це візантійський політик, це не політик сучасності. Який одяг передбачено під час конгресу? Діловий чи повсякденний? На конгрес треба вдягатися, я думаю, відповідно. Тобто, якщо комусь прийде в голову вдягнути шерстяні носки і сандалі, я думаю, що це буде неправильно. Або прийти в шортах. Будуть, ну там, я не знаю, в в'єтнамках і в шортах прийти на конгрес, або в майці. Це, ну, дрес-код повинен бути діловий. Тільки не смійся, але маю запитання про план Б на випадок, якщо Конгрес жодних результатів не принесе. Знаєш, таке теж буває, зібралися, побалакали, зробили селфі, але ні до чого не домовилися. Що тоді? Ну, Конгрес не може ні до чого не домовитися, тому що ми збираємося на Конгрес не домовлятися. Конгресу будуть запропоновані зміни в законодавство, конкретно в Кримінальний кодекс України, Кримінально-процесуальний кодекс України, і запропоновані принципи формування нових органів. Буде запропоновано надання повноважень як закордонному штабу Української повстанської армії, так і Кримінально-конституційної комісії, Українському народному трибуналу, таємній екзек'юті. І Конгрес повинен голосувати за ці проекти. Якщо Конгрес голосує позитивно, то тоді ми починаємо працювати по мобілізації людських ресурсів, навчанню людських ресурсів і формуванню всіх цих органів та підрозділів. І далі це повинно принести результат діяльності, да? Коли розглядається кейс, коли людина вистежується, і як працював ізраїльський Мосад, може не всім дуже подобається, як він працював, але він працював, саме за такими принципами буде працювати цей наклінечник меча правосуддя під назвою «Таємна екзекюта». А селфі, домовляння, ви чимось плутаєте. Ви настільки звикли до форматів,
тої імітації, яка відбувається у вас в країні, що ви собі не уявляєте, що може статися щось абсолютно принципово іншим. Класний вопрос, мені подобається. Я хочу поїхати на конгрес, а поручителів в мене немає, як бути. Пане Віктор Олексійчук, якщо ви доросла людина і ви мешкаєте на необітаємому цьому острові, то навіть у Робінзона, я думаю, п'ятниця б за нього поручився. Да? П'ятниця б за Робінзона поручився. А ви живете в багатомільйонній країні, і у вас нема двох людей, які можуть підтвердити ваші слова про вашу діяльність або життя за останні 4 роки. Ну і що я можу зробити? Тоді ніяк не бути. Тоді ви, ну... Як ви можете поїхати, якщо за вас не може поручитися, наприклад, там, донька, син, або батько, або жінка, або там співпрацівник, де ви працюєте? Да? Людина, яка вас добре знає. Якщо у вас таких людей нема, то... Ну, можуть бути навіть підозри, що у вас там темна така кімната, все закрито, і висять портрети різних діячів, і в них повикалували очі, і такі червоні ниточки там протягнуті всі. Ну, як в фільмах голівудських про цих маньяків всяких показують. Ну, як це може у людини, нормально, адекватно, не бути двох людей, які за нього поручаться? Це, до речі, хто не розуміє, що таке поручителі, це теж тест на адекватність. Вміння подати заявку – це тест на розумові здібності. Мати двох поручителів – це тест на адекватність, на те, що ви людина, яка є, ви соціально можете спілкуватися, да? У вас є люди, які вас знають, і все таке інше. Якщо вас ніхто не знає, якщо ви, я вибачаюсь, в якомусь там схроні роками живете, і у вас немає за ваше життя двох людей, які за вас можуть поручитися, то я думаю, що на конгрес вам теж не варто їхати. Counter-assault через Міст Експрес прийде, чи не треба самому надягати протигаз? Пан Антон Білецький, я знаю, ви постійно дивитеся і читаєте, я так розумію, що це жарт якийсь, да? Тому що навіть якщо якісь будуть засоби боротьби і якесь знаряддя, то це ніхто обговорювати не збирається. Ви будете на конгресі свідком злочинів МВС? Так, я буду свідком, я теж якості свідка проходжу, тому що, ну, я, скажімо так, унікальна єдина людина, яку побувала в цьому конвеєрі смерті. Що таке конвеєр смерті? Це коли людей з Майдану фізично витягували, потім передавали служкам в балаклавах, ті везли їх в ліси, там катували і вбивали, і таких людей, за нашими попередніми оцінками, не менше 132 людей. Це ще одна небесна сотня, якщо хтось не розуміє. Це до тих, хто загинув перед об'єктивами камер, це ті, хто загинув за об'єктивами камер страшною смертю, не двосекундною смертю, не п'ятихвилинною смертю, а страшною смертю людей, яких повезли катувати, мучити та вбивати. Їх не менше 132. Так от, єдина людина, яка залишилась в живих і пройшла через цей конвеєр, і не просто пройшла, а впевнилася, що після Майдану цей конвеєр залишився, і він працював. Він абсолютно працював. Кожна людина робила звичну для неї роботу. Працівники МВС, працівники інших держслужб, наймані якісь спортсмени, вони всі поводили себе так, як вони це роблять далеко не в перший раз. І все це помітив, звернув на все це увагу. Цей конвеєр існує по сьогодні. Якщо їм треба когось викрасти, замордувати, вбити і скрити наслідки цього, це все працює по сьогодні і виконує вказівки з адміністрації президента. Якщо хтось це не знає, хто думає, що живе там в демократичній свободній країні і все таке інше, мене переконати в цьому вже неможливо, тому що я це на собі відчув, я залишився дивом живий, я все це розслідував і не один рік, все це повністю знаю, як воно працює, і я дивлюсь на багатьох людей, які очаровано, зачаровано ходять і не розуміють, в якій країні вони живуть.
Сполучених Штатах Америки це неможливо. Не може з Білого Дому прийти наказ, щоб так взяти і вбити громадянина свого власного. Такого не буває просто. Тому, да, я буду свідчити. І діяльність конкретно МВС ми будемо розглядати на Конгресі досить серйозно. Пан Тарас Банюк, єдиний революціонер з яйцями в Україні зараз це Юлія Володимирівна, а тут не сторінка реклами Юлії Володимирівни. Що зробила Юлія Володимирівна для того, щоб покарати вбивць Майдану за 4 роки? От скажіть мені, чи пішла вона і просто того садовника зайшла в зал суду і, користуючись своїм депутатським мандатом, пронесла пістолет і хоча б застрелила його в залі суду за ті смерті, які він причинив. Ні, вона цього не зробила. Не треба мені розказувати, які в неї є яйця. Не треба мені розказувати, я той мерседес колишній Януковича, броньований, на котрому зараз її возять по телеканалам, бачив. Скільки в неї грошей за кордоном, я знаю, може вам це не цікаво, я знаю, скільки в неї грошей ще з тих часів, коли вона була бізнесменом і за допомогою впливу на владу, а потім, коли сама була у владі, зробила так, щоб її бізнес був успішним, якщо для вас це нормально, на Заході і в суспільстві, на якому належу я, це ненормально, це називається корупція, це називається зловживання, не треба тут рекламувати різних політиків корупційної епохи України. Де нам в Україні взяти сучасних політиків? Підтримуйте тих, хто говорить здоровий глузд. У вас є багато таких людей. Ви просто не підтримуєте їх. Ви чомусь... Ви як знаєте, кого ви мені нагадуєте іноді? Ви мені нагадуєте глядачів совєтських концертів. От в Росії таке було, Алла Пугачова захопила всю весь шоу-бізнес, і молоді талановиті співаки тільки через неї могли туди потрапити. І щоб туди потрапити, треба було з неї якісь там ці договорняки. Ну, повністю корумпувала це, да? Алла Борисовна Пугачова це зробила. І я дивлюсь на ці зали, як вони сидять і як вони там хлопають цим співакам. І от вони звикли, що на манежі одні і ті ж, а щось нове, щось не таке, щось нестандарт. Їх навіть лякає. Отак от і українське населення. Вони звикли, що ці 8 портретів, які постійно зараз по Фейсбуку крутять, вже привчають вас, да? Що крім цих нікого нема. Да? Безсмертний полк українських політиків. Да? От обирайте тільки з цього лайна. Да? От тут така обгортка, от тут така. Воно все лайно, але у вас нема другого вибору. Ну так де вони візьмуться, у вас сучасні політики? Якщо ви це обговорюєте, звертаєте на це увагу, треба повністю це ігнорувати. Тоді ті, хто це постять, побачать, що там жодного лайка, жодного коментаря, що це людям не цікаво. А ви ж навпаки, ви починаєте обговорювати, яка Юля наслідні краще вона Порошенка. Чи краще Юля Порошенка? Я думаю, що да. Чи вона вам потрібна? Я думаю, що ні. Не забувай, що мої співвітчизники в основному схожі на собаку Павлова, котру навчили оргічні змі. Я на Майдані собаку Павлова не побачив, пан Анатолій Троцюк. І я вам роблю зауваження за те, що ви мене ображаєте, ну, тим, що ви прийшли на мою сторінку, а поводите себе як радянська людина, а узагальнює саме радянська людина. Кожна людина індивідуальна, кожна людина – це окрема особистість. Будь ласка, запам'ятайте це і не кажіть мої співвітчизники в основному і все таке інше. Не треба цих узагальнювань. І хто збирається, я не знаю. А чого ви цікавитесь? Чи для когось? Матеріали Конгресу будуть висилені на ознайомлення? Обов'язково резолюції Конгресу мають абсолютно повну легальність і розголос буде, і будуть опубліковані на той же сторінці Конгресу, у Фейсбуці, наприклад, який поки що є єдиним офіційним органом, да? І з ними можна буде ознайомитися. Чи буде, Андрій Кобрин знову питає, а чи буде трансляція з Конгресу, будь ласка. Я не знаю, якщо люди зроблять трансляцію, буде трансляція. Якщо люди не зроблять, її не буде. Я цим займатися не буду. Я не встигаю зробити те, за що я взявся.
коли конгрес, іде за участь, щось треба платити. Конгрес 24 травня починається, 26 травня ввечері закінчується. Він працює 3 дні, а за участь платити не треба, але туди треба дістатися. Буде проходити він в одній з країн Центральної Європи в 300 або в 500 доларів, я думаю, можна вкластися для того, щоб поїхати, провести там час, нічого собі не відмовляєте і повернутися назад. Де знають лише учасники конгресу. І навіть учасники конгресу не знають, де точно. Вони знають, де приблизно. Як будуть формуватися структури УПА на території України? На території України у нас будуть формуватися, за моїм планом, мобілізації та розвернення, якщо його прийме конгрес, повторюю знову, якщо конгрес надасть мені повноваження формувати цей процес і, скажімо так, супервайз, тобто наглядати за цим процесом перший рік, наприклад, буде сформовано 5 легіонів за територіальною ознакою. Повторюю, це перший легіон західний, штаб в Львові, другий легіон центральний, штаб в Києві, третій легіон східний, штаб в Дніпрі, четвертий легіон південний, штаб в Одесі і п'ятий легіон північно-східний, штаб в Харкові. Кожним легіоном повинен командувати краєвий командир. Повинен бути саме головний командир УПА. Я не претендую на цю посаду, я можу поки що тимчасово там виконувати обов'язки. Я буду пропонувати свою кандидатуру на командира закордонних частин УПА, який є іноземним легіоном. Іноземний легіон УПА – це вся наша діаспора по всій планеті. Ми повинні продемонструвати, що українці – це глобальна сила, насамперед. Приблизно так. Починають свою офіційну діяльність, ці легіони почнуть, тому що робота розвідки та робота таємної екзекюти, причому таємна екзекюта – це буде підрозділ конкретно, який є складовою частиною закордонних частин УПА. Прямого відношення до легіонів УПА на території України він мати не буде. Для того це робиться, щоб не могли оголосити їх якимись там терористичними організаціями, прийти там, погромити штаб чи щось таке зробити. От. І ці штаби УПА починають мобілізацію людей, але повністю все офіційно йде, як насамперед благодійницька діяльність. У нас буде благодійницький фонд, він вже існує, з якого буде приділятися допомога насамперед сім'ям загиблих. Сім'ї загиблих, хто залишив дітей після себе, люди, які віддали все, що в них було, саме дороге, що в них було, своє життя, цим сім'ям ми будемо намагатися регулярну допомогу і по веденню хазяйства, і грошову, і щось там допомогти десь, там щось десь забор підлатати і все таке інше, ми будемо це робити. Організація парамілітарна, організації будуть система Української повстанської армії військових звань. Зараз ми працюємо над однострою, який буде поки що два види – повсякденний та парадний. Погон не буде, попереджую одразу, хто думає, що буде так, як в радянській армії, чи в цих комуністів, чи в цих ватників, вишиватників і агресорів. Погон в формі не буде. Намагаємося, щоб було все красиво, гарно і не по-радянськи. Мартіана Лубківського спитати, чи поїде він на конгрес. Думаю, Наливаченко за нього поручиться. Да. Я ціню ваше відчуття гумору. Я думаю, що Мартіану Лубківському і товаришу Наливаченко треба вже трошки труситися за їхнє майбутнє. І не політичне, а фізичне. Чи духовенство повинно брати участь в конгресі? На конгресі будуть, я знаю, представники будуть капелани чи капелан, але ну, представники Української церкви будуть. Як будете виявляти суддів, корупціонерів, котрим з кучу місців часов збагачували за розрахунок держави, яким Янок присвоїв звання заслужений, які по сьогоднішній день в вищих судах України? Пані Нина, ми будемо розгортати мережу розвідки насамперед і всі бажаючі долучитися до цього процесу, це буде ну, для того, щоб це все було захищено від
провокаторів, від таємних агентів, від засланих агентів, це буде працювати більш як односторонній рух. Тобто інформація йде в аналітичний центр, з аналітичного центру йдуть лише дуже загальні вказівки, ніхто один одного не знає, ну всі досить серйозні правила конспірації. І всіх цих суддів з вашою допомогою, за допомогою людей, які будуть допомагати розвідці, які будуть надавати, є сторінка в Фейсбуці, називається «Розвідка ЗЧ УПА», розвідка закордонних частин УПА, де зараз вже можна надавати будь-яку інформацію, надсилати у приватні повідомлення, і файли, і відео, і всякі, все, що у вас є, і там це все розглядається, все це там систематизується. Ми зробимо декілька аналітичних відділів, вони всі будуть знаходитися за кордоном України, для того, щоб ніякі так звані правоохоронні органи, які служать насамперед олігархам, щоб вони не могли мати змогу рейдерського захоплення, або якоїсь хакерської атаки, або ще чогось, там все це вже продумано, як це буде зроблено. Але розвідку повинні робити люди, які знаходяться на території України. Розвідку по цим суддям повинні робити небайдужі громадяни, хто з відкритих джерел, хто там все буде використовуватися, навіть наружне спостереження, да? Саме справжнє. Тому цим треба займатися, до цього треба готуватися, комп'ютером треба вміти працювати, фотообладнанням треба вміти працювати, фотообладнання треба вже потихенечку збирати, готуватися. І саме так, а спитати нас, як ми будемо це будемо виявляти ми, а не ми. Це ви, пані Ніна, і я, і всі інші, хто вважаю, що ці ідеї справедливості є правильними і справедливими, ми це будемо робити разом. А не ви так звертаєтесь, начебто якесь ательє пропонує вам зробити якесь плаття весільне або портфоліо. Ми не обслуговуємо населення, ми є населення. Дискусія по виступах планових доповідників буде. Я не знаю, що ви маєте на увазі. Якщо ви маєте на увазі, що будуть які доповідники, які вийдуть на трибуну і будуть нам розказувати, як треба будувати нову Україну, я думаю, що це буде абсолютно мінімально. І це буде, я боюся дуже, що це буде саме з вуст людей, які будуть приймати участь в праймеріс. А головну частину часу ми витратимо на конструктивний процес. Не просто послухати чергові фантазії того, яка повинна бути Україна, а розібратися з МВС, чи це злочинна організація, чи ні. Подивитися всі за та проти, та проголосувати з цього приводу. Ось чим Конгрес буде займатися більшу частину часу. А дискутувати по виступам планових доповідників, я тільки цю фразу вже прочитав, сентенцію, мені вже погано стало. Це я вже знаю, що це цілий день. Всі сидять, всі про щось балакають, щось кажуть, і побалакали, поплакали і роз'їхалися. Мені так здається. Може, я помиляюся. За моїми спостереженнями, МВС і філія ФСБ по наслідках роботи. Будь ласка, надайте документи, наслідки, фотодокази, відеодокази. І будемо це розглядати, пан Анатолій. Праймеріз кандидатів у президенти буде, яким чином він буде проходити? Він буде проходити після 3 годин дня, бо буде обідня перерва 2-годинна. Навколо є там достатньо де піти, щось знайти собі поїсти, да, відпочити. 2 години на обідню перерву, я думаю, буде досить. І після обіду, коли всі приготуються, щоб можна було подрімати, ми почнемо вислухати кандидатів в президенти. Так, ми збираємо декілька кандидатів, я шуткую. Вони будуть мати свої виступи, ознайомчі так звані виступи, під час котрих Конгрес повинен скласти враження від людини. Да? Що вона пропонує, як поводить себе, да? Все таке інше, яка логіка в неї, який в неї світогляд. Потім Конгрес переходить до дебатів, да? Тобто дають якесь питання, і кандидати між собою повинні розказати кожен свій погляд, як
що це за проблема, як з нею боротися, які пропозиції, що він зробив би на посаді президента і такі діла. І це буде продовжуватися 3 дні. Кожен день це буде продовжуватися. Кожен день ми маємо 4 години, тобто всього 12 годин на це досить. Ми очікуємо від 4 до 8 кандидатів, і вони будуть, як це називається, не олімпійська система, я не знаю, як ця система називається, коли виходять вони чвертьфіналу, да, в полуфінал, і потім в фіналі будуть 2 претендента, які будуть мати найбільші симпатії представників Конгресу, і вони між собою буде великий бетл в останній день, який повинен закінчитися єдиним кандидатом, за якого проголосують більшість представників Конгресу. І тоді той, хто програв, повинен потиснути йому руку і стати його, я думаю, найближчим помічником. І ми починаємо формувати команду, політичну платформу, і цю людину ми будемо готувати, щоб вона потрапила в бюлетень на самі справжні, на іграшкові президентські вибори 2019 року. Ще раз, Рустам, будь ласка, чи буде пряма трансляція з Конгресу? Пан Андрій Кобрін, по-перше, треба бути терплячим і зачекати, коли я прочитаю ваше питання і відповім на нього. Я на нього вже відповів. З того, що ви по 5 разів одне теж будете питати, може ви так звикли працювати десь, але воно так не працює в сучасному світі. Дякую за довіру і що підтримуєте мене, хвилюєтесь. Я не знаю, чи краще думати про те, що нам предстоїть, чи не думати, бо коли починаєш думати, то навіть не віриться, да, який масштаб може розгорнутися, які наслідки можуть бути цього всього. Навіть не віриться, що це можна щось змінити. Я теж виховувався в радянській школі спочатку, і мене привчили, що від мене нічого не залежить. Тому я відчуваю абсолютно те ж саме, але мені трошки легше, бо все ж таки 23 роки свого життя я прожив в розвинутому демократичному суспільстві, де будь-хто може досягти будь-чого. Так що, думаю, що все у нас вийде. Пане Анатолій Троцюк, ми тут задаємо питання, а не стверджуємо свої власні теорії. Особливо, коли ви кажете те, що всі вже і так знають. Часто запитують, чому Конгрес не проходить в Україні. Я це пояснював 1000 разів для тих, хто взагалі не може зрозуміти, чому. Розумній людині це пояснювати не треба, бо Конгрес або політичний форум, або політичний збір, на котрому будуть розглядати діяльність Міністерства внутрішніх справ та прокуратури та ще з такими намірами оголосити ці державні органи злочинними організаціями, проводити в Україні, можуть лише якісь ідіоти, які не розуміють, що вони роблять, да, які можуть бути наслідки цього, або це абсолютно може бути срежисована, да, і спланована як якась акція від влади, яка вже точно знає, що ніяких наслідків цього фейку не буде. Це лише два моменти, варіанти, які можуть бути. А люди, які справді збираються щось робити і переходити до конкретних дій, конкретної боротьби, на території України такий політичний форум зібрати не можуть. Тому що, по-перше, багато свідків туди просто не попаде, бо багато свідків вже побігли з України, намагаючись врятувати своє життя, життя своїх сімей. У мене є навіть співпрацівники СБУ, які були повинні, за те, що вони починали відкривати рота, да, про контрабанду, про вбивство, про ще щось. Да, їх попереджували, що слухай, будеш багато розмовляти, воно в тебе жінка, дитина чи двоє дітей, побачиш, що з ними станеться. Конкретно. Прямим текстом так людині казав. Є і такі навіть люди. І взяти цих людей, привезти назад в Україну на 3 дні, щоб провести з ними конгрес, і на ньому оголосити МВС або ще якусь там державну структуру, злочинну організацію, ну таке може зробити або справжній провокатор, який працює на владу і хоче цих людей заманити, щоб їх повзаарештовували, або ідіот. Ну я не є не провокатор і не ідіот, тому конгрес
буде проходити на території країни НАТО під захистом західної справжньої демократії. На жаль, громадяни не вважаються авторитетом людей, які пересуваються без кортежу і охоронці. Це, напевно, дещо це ще в кріпаці. Тому зазвичай адекватних людей не бачать і не хочуть чути. Ну, не треба людей чути. Треба, щоб ці люди робили якісь наслідки своєї діяльності, і люди будуть звертати увагу на наслідки їх діяльності. А чути люди втомилися, і людей можна зрозуміти. Я б теж втомився, щоб мені 26 років тільки розказували. Мені 4, я 4 роки як поринувся в це, і в мене вже вуха отакі. Подивіться на розмір моїх вушей. Ви бачите мої вуха? Вони були в 2 рази менше 4 роки тому, коли я приїхав в Україну. Телебачення подивитися, отакі вуха становляться. Ми не обговорюємо зараз араби в Гази, і ми не обговорюємо відкриття посольства Сполучених Штатів в Єрусалімі і 50 битих і 200 тисячі поранених ізраїльських, від ізраїльських куль, ми це зараз не обговорюємо. У нас є проблеми якби більш насущні. Вітаю, Рустам не може знайти сторінку «Таємна екзекюта». А тому, що вона таємна. Така сторінка є, її треба пошукати. Її бояться навіть лайкати. Там хтось почав писати про сторінку закордонних частин УПА, яка вона страшна, і це чорно-червоний прапор, і все. Я сказав, це вони ще сторінку таємної екзекюти не бачили. Там бояться лайкати люди. Я кажу, там, я дивлю статистику, там 5 тисяч людей потрапило на сторінку, 6 лайкнуло. Нормальна тема? Там лайкнути цю сторінку треба мужність мати. Якщо центральний провід легіонів ОУН, то потрібно принаймні в Олександрії, бо Київ то є північна частина України. Пан Константин, дезигнейшн, який я зробив, він таким і буде. І рулеткою, як пана Бубакіра, міряти і шукати центр Європи, да, я не буду. Це є дезигнейшн. Я з поваги не став називати це Альфа, Бета, Дельта, да, Чарлі і все таке інше. Це військова дезигнація. З 1 по 5 легіон і з підказкою територіально, де воно знаходиться. А рулетку міряти і шукати, це ваша прискіпливість, я не розумію чому. Я взагалі, коли я бачу, як всі біжуть в метро в Києві, коли я бачу, як товпа людей кудись біжить, і всі ці машини одне одного підрізають, і ніхто одного не пропускають, я тоді задаю питання в голос. Я питаю свою подругу, я кажу, куди біжуть всі ці люди в самій неефективній країні світу, фактично? Куди вони всі так поспішають? Рулеткою нічого міряти ніхто не буде. От я як запропонував, хай Конгрес вирішує, так чи не так. Дякую за позицію по українській мові. Ну, пане Захар і всі інші, які мені дякують, це я вам дякую, що ви її зберегли. Що ви ваші предки, герої справжні, да, люди, які мали так мало, і все одно віддали, щоб це зберегти, ну, це пошана, це повинна бути порядна людина, повинна так відноситися на території України. Може, в 13-му році це було не на часі. Може, в 13-му році я б навіть сам сказав комусь, та що ви за цю мову, да, до людей там пристібалися. Але після Іловайська, після Дебальцево, після Криму, після загиблих наших хлопців, ні-ні, я не можу по-іншому. Хтось може, це їхні проблеми, чи не проблеми, чи чим-то. Зручності. Це їхні зручності, давайте так будемо казати. Для мене це не зручність, для мене це проблема. Я вільно розмовляю російською мовою, але в цьому випадку не вважаю за потрібне. Така в мене позиція. Вітаю, Рустам. Слухав інтерв'ю Льоні Ройтмана. Чи відома тобі ця особа і чи правда він каже? Льоні Ройтмана особа мені відома, інтерв'ю я його знаю. В 90-х роках я досить близько був знайомий з блатним світом. Чому? Тому що коли я сам знаходився в в'язниці, я жив по блатним законам. Тобто я не працював, відмовлявся працювати,
нікого не закладав ніколи, да, був частиною сходняка, коли вирішувалась там чиясь доля і все таке інше. Добре, мені це все відомо. І я повторюю, блатні, приблатнені та вори в законі, вони нічого в інтерв'ю ніколи не розказують. Тому Льоня Ройтман порозказував там того, що половина він сам придумав, половина є неправда, частина є правдою. І повторюю, люди серйозного калібру рот свій не розкривають, де б вони не знаходились, ні в Америці, ніде, і нічого особливо не розказують. Тому те, що ви почули з цього інтерв'ю, поділіть, впевнено, на три, але там частина відносно Кучми там та інших дуже багато є правди. Українці, Віталій, вас підтримують. Я дякую вам за підтримку. Без діаспори цей проєкт абсолютно був би неможливий. І ще прийде час, коли українці на теренах України і українці за кордоном, яких життя туди закинуло, життя, то не можна нікого звинувачувати. Або звинувачувати в тому, що, як пишуть оці совки, це совки пишуть, втік як щур, да? Ташбай втік як щур. Ну, слухайте, щури, ви в'язницю пройдіть або зону, відмовившись платити, да, корупціонерам їхнє там данцю, чи як це назвати. А потім ви будете розказувати про когось ще. Бо в Фейсбуці писати «втік як щур», а першому ж мусору давати на лапу, то це таких грамотних, ну, їхня думка мене взагалі не цікавить, що вони про мене думають. І людей, яких життя закинуло за кордон, дуже багато. Але українець, це насамперед стан душі. Я вважаю, це поклик твого серця. В тій ситуації, яка виникла в 2014 році, будь-яка людина, навіть якщо він американець, 100%, він, якщо він обирає порядність, він має бути українцем. От і все. І я вірю, що настане той день, коли, не знаю, буде якесь велике свято, і українці, які залишилися там заручниками цього жаху, і українці, які вдалося, скажімо так, уникнути цього жаху, і вони знаходяться в інших країнах світу, в демократичних, в розвинутих країнах світу, коли ми всі станемо абсолютно нерозривними і однаковими, і це станеться лише як результат нашої загальної боротьби, нашої допомоги одне одному. І, ну, я вірю в те, що українці – це є унікальна нація, яка має... Не просто вона обмежена, як деякі не дуже дальновидні діячі пропонують кордонами країни, а це повинна бути нація, яка схожа, наприклад, там, як американці, як колись були британці, як зараз ізраїльтяни. Це повинна бути нація з глобальним впливом і глобальними можливостями. І я вірю, що ми до цього прийдемо. Але покроково, да? Крок за кроком, потихеньку. Чітко, ми це зробимо. І це можливо лише з однакових зусиль, як українців за кордоном, так і українців на території України. Ми є глобальною єдиною силою. Що у вас було з Наливайченком? Він же вдає себе патріота України, якого підтримує США. Ніяке США його не підтримує. Його просто приймають там ввічливо, як і кожного, хто бігає там і, скажімо так, за допомогою своїх візитів в США намагається обдурити українців і показати, яка він там впливова особа. Ніяка він не впливова особа. Про його роль в моєму викраданні та замаху на вбивство там в Вашингтоні всі прекрасно знають. Це людина цієї системи, це людина, яка, я вважаю, мала пагубні наслідки своїм впливом особистим на Яроша Дмитра, яка призвела до роздрібнення національно-патріотичних сил України. А роздрібнення національно-патріотичних сил України і насамперед таких сил, як правий сектор, призвело до того, що влада отримала ще кращий контроль над цим. Да? Я думаю, що ця людина дуже багато вини має. Хоча є позитивні, там він був консулом в той час, коли були атаковані близнюки, торговий центр. Я теж в цей час був в Нью-Йорку. Ми не знали про одне одного, але ми не знаходилися в одному і тому ж місті в 2001 році, в вересні.
Не знаю, я Наливайченка дуже сильно захищав. Я Наливайченка завжди казав політикам американським, що він є прозахідним українським політиком. Ми повинні його підтримувати, ми повинні його захищати перед Порошенко та перед Яценюком і його партією, які намагаються його змістити і поставити свою людину. Це те, що я робив. І потім пройшов якийсь час, і я побитий, знівечений на ліжку в Борисполі. Конкретно це було 8 червня 2015 року. Я на цьому ліжку, і я телевізор працює, і з телевізора пан Наливайченко розказує, який я агент ДНР, ЛНР, іноземець, що я якусь сцену робив на Майдані, ніяких сцен не було абсолютно, що я мавпував Майдан, і що мене депортовано в Росію. Це я в Бориспілі, на ліжку лежу, і все це про себе від пана Наливайченка, за котру я так сильно в Вашингтоні заступався, все це почув. І тоді я зрозумів, що таке український політикум. Тоді я зрозумів, що це за люди. Крайні непрофесійні, брехливі і дуже егоїстичні. І заради своєї кар'єри, або щоб підлизатися до начальства, зроблять це. Він дуже намагався вислужитися перед Порошенко. Через 3 дні його зняли, коли я опублікував на Фейсбуці вже з Америки. Бо я не ризикнув з України нічого публікувати. Вже з Америки я опублікував своє обличчя побите і квитки на літак, які спростовували будь-яку інформацію про будь-які депортації в Росії і все таке інше. Пана Наливайченка, йому терміново було скасовано візит в Вашингтон і його було знято з посади, да, голосуванням за поданням президента України. Тобто вислужуватися не вийшло. Ця система, вона своїх же і зжирає. Як буде відбуватися набір у легіони УПА? Чи можуть, звичайно, українці без військової підготовки? Військова підготовка буде обов'язково одним з, якби, складових підготовки. І легіони УПА, там буде кант кольоровий на знаках відрізнення. Кольоровий кант буде казати, чи це медична служба, чи це благодійна служба, чи це юристи, чи це бойовий підрозділ. Але початкова підготовка володіння зброєю обов'язково абсолютно для усіх і фізична якась фізична там, ну, в залежності від віку і всього іншого теж ну, буде вимагатися. Тому що ну, називатися армією і не бути готовим стати на оборону своєї держави це ну, імітація, це фейк. Відповідальність депутатів кнопкодавів. Ну, ми повинні розглянути на Конгресі на самому початку його роботи, в перший же день. Ми зобов'язані розглянути діяльність Верховної Ради і визначитися, чи це є органом демократичного управління, чи це є лише імітація для Заходу та власного народу, а насправді і по факту цей державний орган повністю приватизовано там групою або декількома групами осіб, величезного фінансового впливу, який використовують його виключно для своїх інтересів. І при цьому, для того, щоб це ну, було для них працювало, вони постійно порушують закон. І кнопкодавство – це є порушення українських законів. І це нам дозволить оголосити тоді, що Конгрес оголошує свої повноваження на підставі того, що Верховна Рада є ну, не злочинним органом, а дисфункційним органом, законодавчим органом державної влади в Україні. Вона не працює згідно статуту та тому, що написано в Конституції та регламент Верховної Ради, регулярно порушується, ніхто навіть з цим не збирається там боротися особливо і абсолютно ніяких наслідків і навіть механізму покарання за порушення регламенту, який є законом дуже високим, дуже приближеним до статусу законів, якими є статті Конституції України. Тобто ми це повинні одразу розглянути і зробити висновки відповідні і проголосувати за повноваження Національного українського конгресу. На цей час це буде перший конгрес. Конгрес буде збиратися, я думаю, мінімум раз на рік повинен збиратися і поступово стати паралельною структурою до Верховної Ради України, яка повинна бути скасована, розпущена і взагалі забути як про страшний сон.
дуже переживаю, щоб у нас все вийшло. Треба не переживати, треба діяти і залишатися розумними і мати організаційну дисципліну, не робити ніяких дурниць і все. Результат він сам прийде. Треба просто робити все для того, щоб йому не заважати. Отак, виходьте з цього. Не виходьте з того, ой, треба старатися, треба пхнути цю скалу. Ні. Робіть хоча б, щоб не заважати. Результат прийде. Як вважаєш, чи слід перенести всі будівлі державної влади з Києва до якогось іншого міста? Будівлі переносити ніхто не буде. Я за те, щоб знищити будівлю Верховної Ради взагалі, зробити імплозив, як старими казинами в Лас-Вегасі роблять. Абсолютно безпечно, не парк Маріїнський не постраждає, ні будь-яка вулиця, там, будівлі інші. Все це знищується і будується сучасний прозорий скла та бетона будинок у вигляді там тризуба, чи зверху його видно, що тризуб, чи він вертикально стоїть, як тризуб на всі чотири сторони. Там багато проєктів цікавих. Парламент український повинен бути в новому абсолютно будинку, як символ того, що це все нове і очищене. А все інше, взагалі адміністративну столицю треба винести за межі Києва і щоб розгрузити трафік в місті, тому що у людей буде також більше машин. Це дуже велика проблема. Проблема екології, проблема інфраструктури київської. Тому те, що роботу уряду треба виносити за межі Києва, це однозначно. Це навіть про це навіть нема що казати. Чим будуть займатися закордонні відділи ОПА? Розвідкою, аналізом інформації і переданням інформації для Конституційно-кримінальної комісії, яка є Народною прокуратурою, яка далі передається в Український народний трибунал, який приймає рішення о виновності або невинності тієї чи іншої людини, яка підозрюється в тяжких кримінальних злочинах, використовуючи державні повноваження і прикриваючись державними повноваженнями. Я не знаю, що діє в Європі відносно зброї. Мене взагалі Європа не цікавить. Я за американські закони, конкретно за закони штату Аризона відносно озброєння та можливості самих себе захистити. Тобто я за лібералізацію зброї. Задаю тобі питання, чому українське КГБ до цього часу вам так дає спокійно жити? Їм Конгрес не предоставляє загрози? По-перше, СБУ, Конгрес фактично ніякої загрози не предоставляє, якщо ви в цьому СБУ як злочинна організація розглядатися поки що не буде, тому що за всім аналізом у нас є та частина СБУ, яка працює сумлінно і дотримується законів, і досить не така вже маленька частина СБУ, яка є повністю служками олігархів, порушує закон і приймає участь в незаконних, скажімо так, операціях. Тому СБУ ми будемо розглядати, я думаю, на якомусь подальшому конгресі. Жити спокійно вони мені дають, тому що вони мене не можуть достати. Я знаходжусь в Сполучених Штатах, я постійно озброєний. Туди, куди я поїду в Європу, в мене буде теж люди охороняти і все таке інше. І ми також заходи спеціальні будемо використовувати. Так що, що значить дають жити спокійно? А що вони можуть зробити на території країни НАТО? Їм заборонено на території країни НАТО керівництвом ще давно, і ніхто цього змінювати не збирається. Їм заборонено взагалі якимись операціями займатися, щось мутити без дозволу західних партнерів. Все повинно бути з дозволу західних партнерів. Іти до західних партнерів і розказувати, що є такий Ташбаєв, якого вони майже не вбили в 15-му році, там теж ніхто не буде. Тому вони сидять і дивляться, чим це все закінчиться. От і все. Як на ваш погляд, чи не рейданули на УНСО? Що ви знаєте стосовно його звільнення? Я не впевнений, що в мене є достатньо інформації, щоб публічно зараз це обговорювати. Тому я не буду спекулювати на цю тему.
декілька разів набирало пошуку таємно. Весь час пише, що не знайшов такої сторінки. Чи можливо на сторінці Конгресу залишити посилання на неї? Ну, посилання залишати ми не збираємося. Там написано таємна екзек'юта. Її треба просто правильно набрати, щоб в Фейсбуці щось знайти. Ну, не знайдете, нічого страшного. Там, коли почнуться публікувати некрологи шановних діячів, які йшов та через ліс пішов та інфаркт стався, то вона стане популярною. Я про це навіть не переживаю. Як ви ставитесь до політика Анатолія Гриценка? Ставлюсь позитивно до Анатолія Гриценка. Трошки напружує, що він теж був в цих коридорах влади. Оце все. І може трошки чогось він теж не вміє, не знає. Але в порівнянні з іншими він такий більш в сторону адекватності. Ну я не знаю, я не бачив, не спостерігав його, коли він був там якимось великим начальником. Да? Він був там начальником чого? Він був... Ким він був? МВС? Чи що? Ну, так МВС людей било і катувало куди? Коли? Вони ж нещодавно це почали робити. Вони з часів Радянського Союзу це робити не припиняли. Не припиняли. Людей в райвідділках забивають до смерті, якщо хтось не знає. Це не припинялося з часів Радянського Союзу. То якщо пан Гриценко був там на тих посадах, мені цікаво, що він зробив для того, щоб цього не було. Щодо звільнення Карпюка, нічого ми зараз робити не можемо. Ми не маємо абсолютно ніякого впливу на уряд Російської Федерації, який там одна людина. Росіяни без царя жити не можуть. І якщо його там цей якийсь собор їх не обирає, то вони його обирають там або у вигляді комуністичного лідера, або у вигляді там ще якогось лідера. Без царя жити вони не можуть. І саме цей цар, на жаль, вирішує долю Карпюка. Поки що нічого зробити ми не можемо, на жаль. Нам би спочатку з гнидами впоратися, а тоді вже можна взятися за вошей. Пане Рустам, якщо виступи свідків на Конгресі покажуть в стрімах, а потім щось трапиться з цими людьми, проти яких вони свідчили, то чи не будуть потім цих свідків тероризувати? Ну так, слухайте, можна сидіти на дивані, взагалі ви нічим не ризикуєте. Ви ж можете з дивана не злазити, ви самі зрозумієте, да? Не злазьте з дивана, не ризикуйте. І все, можна ні про кого не свідчити. Коли вас зґвалтували, ну, в прямому або переносному змісті цього слова, і ви нічого не робите з цього, то ви... себе не поважаєте, ви є боягузом, а саме головне, що ви прирікаєте інших людей, щоб з ними було те ж саме. Чому? Тому що безкарність. Тому що якщо ви не стали на сторону справедливості, хоча б у якості свідка, може не солдата справедливості, який буде карати злочинця, але хоча б в якості свідка, якщо ви не стали, то й солдат його не покарає. І ця людина буде непокараною, і вона цей злочин зробить до іншої людини. До більш слабкішої людини, а хтось самогубством закінчить життя, а хтось комусь там ще гірше долю зламають. Розумієте, що ви робите, якщо ви боїтеся встати з дивана і дати свідчення? А що потім, як їх будуть бідних тероризувати, я повторю, всіх, хто буде намагатися когось тероризувати, організація буде цим займатися досить серйозно. Не словами, а діями. Але це залежить знову від масштабів мобілізації. Організація буде на вищому рівні і від бажання українців не бути терпілими. Бо якщо українці хочуть бути терпілими і постійно розмовляють про те, ах, а що ж буде за це, ах, ох, якщо я щось вийду і щось зроблю, і щось там буде, то вони будуть тоді терпілими і тоді нічого не відбудеться. І організація така не зможе існувати навіть. Я став українцем саме тоді, коли дивився в ТВ прямого ефіру, як вбивають людей, де, будучи студентом, проводив багато часу в серці любимого Києва. Правильно, так. Да. Все стало в той момент на свої місця. З
свідчення це буде закрита частина. Стрімити це не буде дозволено. Да, таке може бути теж. Вважаю доцільним закрити і забетонувати підземні хода ВР. Ну, дивіться, там декілька виходів, вони можуть бути легко заблоковані в випадку вже зачищення, скажімо так, злочинців, бо злочинців треба йти і арештовувати. Да? І під, туди на площу Конституції підганяється, ну я точно знаю, трошки більше десятка автозаків, які першими повинні пройти під ручки, дуже красиво, один за одним, ті, хто голосував за закони 16 січня. Бо якщо хтось думає, що це та проголосували, та й ладно. Да? Ні. Ці люди, вони повинні пройти з приміщення Верховної Ради в автозаки. Всі інші, які голосували, повинно бути їх знайдено там, де вони там щури поховалися. Почнемо з цього, а потім, ну, далі підемо, там ще більше автозаків треба буде. Які інститути влади ви би хотіли бачити в Україні, які, на вашу думку, зайві? Треть того, що там існує зараз, це так навіть не глядячи, є зайвим. Абсолютно. Далі. Нам треба вирішити, або у нас конституційна монархія і головою уряду є прем'єр-міністр, або у нас президентська республіка. Тоді є президент. Інститут президента і ніякого прем'єр-міністра взагалі бути не повинно. Також треба людям трошки нагадати, що таке, коли прем'єр-міністр подає відставку. Коли прем'єр-міністр подає відставку, весь кабінет міністрів уходить у відставку. Це означає і міністр МВС. Ну, люди цього навіть не знають, да? Тобто Яценюк може піти в відставку, а Аваков може залишитися. Отак от вони з вами граються і роблять вигляд, що це нормально. Треба, да, робити серйозні реформи. Гриценко був міністром оборони. Все добре, тоді в мене нема питань по МВС до пана Гриценка. Рустам, чому, на твою думку, сіоністичні організації дискредитують лідерів Національного руху України? Я не знаю там всіх організацій, я знаю лише так званий президент, чи, ну, не так званий, він справжній президент якоїсь там української якогось там цього євреїв, щось оцей Долінський. Він пише постійно, він навіть в мене в друзях був, а може навіть залишається. Він постійно поплюжить історію УПА. Він постійно про історію УПА, ОУН, він пише, як вони там, ну, антисеміти, і фашисти, і всі ці діла. От, я взагалі вважаю, що це досить. І одного разу я досить логічно заперечив, коли я сказав, що багато людей єврейської національності приймали участь в знищенні українців у складі комісарських підрозділів. Да? Під час Голодомору, під час насильної колективізації, під час громадянської війни. Я вчився в школі імені Мойсея Соломоновича Урицького, да? І все таке інше. І ці люди на мене там накинулися, а один художній керівник якогось театру в Києві пообіцяв, що він оприлюдно мене опустить і таким матом-перематом. Ну, я взагалі був в шоці, думав, гопнік якийсь, потім іду, перевіряю, він художній керівник театру. Творча інтелігенція. Ну, добре. Ми зустрінемося, я хочу... Я буду стрімити, як він мене буде опускати, це точно. О, ну, не треба узагальнювати. Що ви маєте на увазі, якщо єврейські організації, вони є різними. Сіоністичні організації, це який там за сіонізм чи що? Ну, це таке питання. Чому дискредитують лідерів? Ну, по-перше, я не знаю, який у нас там є такий великий лідер зараз націоналістичного руху. Ну, є лідери, є керівники просто партій, громадських організацій. А якісь безумовні лідери націоналістичного руху, ну, мені, я, чесно кажучи, останній, якого я пам'ятаю, це був В'ячеслав Чорновол. Ну, чому дискредитують? Треба дивитися. Кожний кейс індивідуальний. Десь щось провладне, да, десь щось ще. Розумієте, коли я прожив в Боропарку, який є другим, мені здається, самим великим районом, де живуть справжні ортодоксальні релігійні євреї,
Я там промешкав 3,5 року, тому я дуже добре про це все знаю. І другий такий район є в Лондоні. Це два самих великих, вони більше, ніж в Ізраїлі, є такі ком'юніті. І ці люди, вони, ну я знаю, ніколи на Мерседес не сядуть. Не сядь. В них був один писати, який на Мерседесі там якомусь цьому бегемоті приїжджав. І я пам'ятаю, як вони плювалися і кричали на нього, і проганяли. Він якийсь ізгой був у них. Да? І я приїжджаю в Київ, там, де ця Еспланадна, якось Пушкінська, що там ця площа, кого це площа? Льва Толстого чи що це таке? І там проходиш, і там, до речі, ну якось ідеш туди до цього стадіону. Там цей Олімпійський, всі ці діла, там є синагога досить крупна. І я тут пам'ятаю, пішки там проходив постійно, і там стоять 2-3 чорних 600-х Мерседеси, і така охорона, всі бритоголови, і це лідери єврейської цієї синагоги, вони цими машинами, цією охороною користуються. Ну я знаю точно, що ортодоксальні євреї Лондона або Нью-Йорку оголосили б цих людей, що вони не є, ну, не справжніми і все таке. Бо після Холокосту вони німецькі товари і німецькі машини не використовують. Але є різні. Є там, наприклад, так звані сірійські, да, там ці всі інші, вони теж, якби в них субота, да, і кашер, і кіпи, і все, але вони користуються мерседесами, БМВ та іншими автівками тієї країни, яка знищувала їх. Тобто все по-різному. Треба розглядати індивідуально це питання, ніколи не можна узагальнювати. Рустам, привіт. З страною, з країною, з страною, що ви написали? Зі страною, з країною, правильно, да? Проведення конгресу є інформація? Ну, учасники мають цю інформацію, да? Ви є учасником? Якщо ви є учасником, будь ласка, напишіть на адресу електронної пошти, з якої ви отримали поздоровлення і реєстраційний номер, і ви отримуєте інформацію проведення. Гриценко після помаранчої очолював Міністерство Збройних Сил, мав непоганий авторитет серед військових, зараз йому дорікають великим продажем в цей час військової техніки. Ну, слухайте, армія ж українська була розпродана, да? Техніка і все, теж не в один день. Ну, тому я кажу, я дуже насторожено відношусь до будь-кого, хто вже займав якісь серйозні посади і все таке подібне в українській політиці. Риценко вчився в Вест-Пойнті. Ну, добре. Можемо, викажемо шану історії та нового нашого президента, назвемо гетьманом. Можна людину назвати гетьманом, оголосити гетьманом, обрати гетьманом, але це є вже ну, засіб управління країни, називається конституційна монархія. Тобто у нас є гетьман, котрому все належить, тобто вкрасти вже ніхто не може, бо є монарх, йому належать збройні сили, йому належить земля українська і все таке інше. А рішення, як, які податки людям платити, да? Розпочинати війну, не розпочинати війну, вводити свої збройні сили кудись, це вирішує парламент. І це називається конституційна монархія. Великобританія працює саме за такою ознакою. І тому ніхто не пам'ятає, ну тобто як не пам'ятає, всі знають, що є королева, да? Ну рішення приймає Маргарет Тетчер або ще хтось, да? Коли треба два авіаносці відправити під Фолклендські Мальвінські острови. Чорновіл, не Чорновол. Я вибачаюсь, якщо я неправильно сказав. Я постійно з цією Танією путаю. Головний район ортодоксів – це місто Умань, друже. Тут караул. Да, я знаю. Умань, я знаю, що таке Бердичев. Там весь Боропарк знімався, в якісь там місяці вони їдуть, це для них святі місця. Як можна поважати Гриценка? Я не знаю, як можна поважати, я не хочу обговорювати чиїсь особистості. Я не знаю, чому у вас постійно переходить розмова на особистості людей. Чому ви обговорите людей, про яких ви, ну, навіть нічого не знаєте? Так, більш-менш.
яких є медійними персонажами, які ви бачите десь там по телевізору, або щось можете прочитати, там якась стаття чергова виходить, проданих, да, джинсованих засобів масової інформації. Чому ви постійно цих людей обговорюєте? Вам нема чим більше зайнятися, чи що? Чи має сенс запросити на конгрес пана Михайла Саакашвілі? Пана Михайла Саакашвілі, як пана Хмару і пана Левка Лук'яненко, це було лише три людини, яких ми запросили на конгрес. Два останніх відмовилися, від пана Саакашвілі ніякої відповіді не отримали. Так, все, не бачу більше питань, будь ласка, задавайте. Тому що ви почали, то Юлю намагалися, бачите, як у вас, від Юлі я вас якось ще відвів, а на Гриценка вже у вас це, ну, як це, плотіна прорвалася, да? От не можете, ну, не витримуєте, да? Щоб це сусіда не обговорити, що він там, як він там. Яка різниця? Ви що, щось нове для себе вивчите, чи що? Ви не знаєте, що це за людина. Ви вже для себе, кожен з вас, причому абсолютно різний портрет цієї людини склав. Який сенс подальшого обговорення? Для чого ви обговорюєте Гриценка? Для того, щоб всі, щоб у всіх був такий портрет, як у вас, такого не буде. Щоб самому попасти під чийсь вплив і поміняти цей портрет, ну таке теж навряд чи буде. То навіщо це, ну, навіщо ці обговорення? Нащо на це витрачати? Як плануєте забезпечити відповідальність за злочини проти нації? Адже закони зворотньої сили не мають, а закони прийняті грабіжниками їх захищають. Я не знаю, що ви маєте на увазі. Я знаю, що є конкретні статті Кримінального кодексу України, наприклад, за вбивство. Є покарання за вбивство. І якщо ніхто цим не хоче займатися і доводити це навіть до суду, то цим будуть займатися, значить, Народна прокуратура і Український народний трибунал. І все, що тут не зрозуміло. Нащо придумувати якісь тут проблеми, юридичні пастки і все таке інше. Є закони України, є Конституція України. Ми збираємося саме їх і використовувати. Потрібно деякі доповнення. Бо, наприклад, ніяких законів і взагалі поняття злочину рейдерське захоплення не існує в Кримінальному кодексі України. Не існує. А цей злочин існує, а статті про цей злочин не існує. Ну, зрозуміло, так? То це неподобство треба якось вирішити. То я думаю, що це неподобство на першому Національному українському конгресі буде вирішуватися. І прийматися може бути як доповнення до існуючого Кримінального кодексу України. І хто буде там казати, а нас це не влаштовує, а ми це не визнаємо, ну, то живіть за тим, за чим ви визнаєте. А ви визнаєте, що рейдерське захоплення є, а закону про рейдерське захоплення нема. Бо є якась там хуліганка, да? На 5 мільйонів у людини віджали, що вона чесним там непосильним, да, працею заробила, віджали, і хтось там отримав рік условно за хуліганку. В самому гіршому випадку, да? Та ні, я думаю, що це щось неправильно. Щось ці закони якісь не такі. Жаль, що відмовилися, це авторитетні люди, але їх бачення. А яке в них є бачення? А чому вони авторитетні? Ну добре, авторитетні. А на що нам треба авторитетні люди для того, щоб змінювати своє життя? Для цього треба, ну, виключно назбирати зірок політичної естради України на цей конгрес, да? І що вони там навирішують? А що вони до цього вже навирішували? Чому ми взагалі цей конгрес скликаємо? Чому Рустаму більш нема що робити? Рустам би зараз задоволенням, щоб не конгрес, я би зараз в цьому траку не сидів. Я б відпочивав би зараз, до речі. Я б відпочивав. Що ці авторитетні люди не робили, що Рустам повинен працювати, інші люди повинні, хто в борги навіть залазити, щоб потрапити на цей конгрес. То чому ці авторитетні люди не зробили так, щоб ми не напружувалися, жили своїм життям, насолоджувалися їм, да? Повноцінним, гідним, не бідним, правильно? Значить, вони цього не зробили. Значить, це треба робити комусь ще. То нащо ці авторитетні люди там взагалі потрібні? Я взагалі вже жалікую, що я піддався
піддався на цей патерналізм, на ці прохання багаточисленні. Ось запросиш того, ось запросиш того. Ну що це, як у Алли Пугачової, да? Це зали ці совєтських зрителей, чи що? Надіємося, що Конгрес породить українських шершнів, що будуть жалити злочинців у голову. Я сподіваюся, що Конгрес породить умови для того, щоб епоха безкарності для державних службовців минула. Тут запитують, чи подавали заявку на участь у Конгресі журналісти телеканалу ZIK. Не? Ні, не подавали. Пане Рустам, а які б запитання поставили ви на нашому місці щодо Конгресу? Ну, мені навіть, я не знаю, щоб я спитав, бо мені все зрозуміло, як би. Мені нема що питати, бо я чітко все бачу ідеально в кришталевому, як би, світі. Що б я спитав щодо Конгресу? Навіть не знаю. От, чесно кажучи, навіть не знаю, яке б. Мені було б все зрозуміло з того, що викладалося. Ну, я б сам це викладав, може, тому. Кодекси, наприклад, митний протирічить Конституції. Що з цим робити? Ну, митний кодекс. Ми зараз всім не займаємося, ми не можемо займатися всім її одночасно. Дійдуть руки до Митного кодексу. Все, що протирічить Конституції, основному закону, це все повинно бути, значить, підведено під правильний compliance, називається, щоб воно відповідало тому, що написано в головному законі країни. Колись головний закон, якщо треба буде міняти, там, змінювати, робити його краще, більш ефективним, більш, може, спрощеним, але менш декларативним, а конкретно прописано, що хто за що відповідає і що йому буде за те, якщо він за це не відповість. Все. Тоді і закони можна буде міняти. Ну, поки що те, що є, з тим треба працювати. І, повторюю, задача зараз повинна стояти над тим, щоб повернути злочинців, покарати злочинців, справжніх садистів і вбивць, а ті, хто думає, що може безкарно там закон крутити в будь-яку сторону, ці люди, їх потрібно дати їм зрозуміти, що це може бути небезкарно, що можуть бути досить серйозні за це наслідки, і цим змусити їх повернутися в юридичну легальну площину. А вже в цій легальній юридичній площині, коли ніхто ніяких тетушек, да, ніхто нікого там десь не ловить і не забиває, бо те ж саме може статися з ним, наприклад, да, тоді за однаковими правилами треба вже, чого бажає українська нація, того вона повинна досягати. Чи є окремий рахунок на підтримку членів таємної екзекюції? Нема ніякої екзекюції, є підрозділ під назвою таємна екзекюта. Бо екзекюція – це страта, да? Це дія якась, а екзекюта – це підрозділ, який виконує рішення Українського народного трибуналу. Окремого рахунку ніякого немає, і я не знаю, чому ви це питаєте. Якщо ви хочете підтримати організацію, ви можете підтримати закордонні частини Української повстанської армії, підрозділом котрих є таємна екзекюта. Знову поправки, не законодавство, а суцільні поправки. Вам щось не подобається, план, пану Влад Дрово? Запропонуйте свій шлях. Рустам, яка позиція буде Конгресу стосовно підтримки НАБУ, НАЗК та САП? У мене враження, що мафія їх знищує та дискредитує. Ну, з того, що з них працює, це працює НАБУ. НАЗК та САП, я не впевнений, що вони працюють так, як вони повинні працювати. Ну, дивіться, ми не будемо робити різницю між будь-якою державним органом. Ми насамперед звертаємо увагу на порушення українського законодавства і в першу чергу
вже давним-давно покарання потребують справжні кримінальні злочинці. Немає значення, в яких органах вони працюють. Ну, органи, які протидіють корупції, да, і щось для цього роблять, ну, не знаю. Вони в самому останньому, значить, полі зору народного контролю, я вважаю, повинні бути. Якщо там є якась людина, яка щось порушує, значить, цієї людини треба розбиратися тоді. Приводити до суду і покарання. Чи посадите ви Кучму за Гонгадзе? Ну, я оголошую офіційно, що якщо я прийду до влади, я не заспокоюсь, поки Кучма не буде сидіти у в'язниці і не буде повністю прозорого, відкритого розслідування додаткового цієї справи. Хто там її закривав, чи закрита вона, чи що, я вважаю, що це нікого не цікавить, що вона закрита. Ці корупційні судді і прокурори там все, що завгодно можуть закривати. Вбивство такої людини відомої не могло статися без відома президента, і ніхто б з цих офіцерів, генералів СБУ, МВС ніколи б це без відома президента не зробив би. Тому я вважаю, що це було заказне вбивство, і пан Кучма є замовником цієї трагедії. І він повинен відповідати. А відповідати він повинен, я не вірю там, що каторжні роботи якби якусь користь державі дадуть або виправлять цю людину. Я вірю в те, що для пана Кучми по спеціальному кастом замовленню повинна бути виготовлена гільйотина, вона повинна бути поставлена на площі Гонгадзе, зроблений ешафот, глядачі через периметр, щоб діти туди не потрапляли, телевізійні якби заборонити, і досить легкою смертю пан Кучма повинен покинути цю планету. Мені подобається модель, використана в Чилі, Аугусто Піночета. Одразу вирішуються проблеми корупції і злочинів проти людства, антидержавна дія. Ну, Аугусто Піноче також ну, людей розстрілював на стадіонах масово. Я ці методи все ж таки не підтримую. На Майдані вбито більше 100 людей, де були військові, афганці, розвідка, антиснайперські групи знищення. Адже знали, що прибувають літаки з РФ Гостомель. На ці питання потрібна буде відповідь. Я вірю в те, що злочини на Майдані, коли прийде адекватна влада розумних людей, які розуміють, що не можна починати націю, яка має гідність, з того, щоб залишити когось непокараним за їх злочини. Це буде все розслідування і все вийде на поверхню. Коли ми розіб'ємо цю кругову поруку, бо відбувається кругова порука, і багато людей, які мають відношення пряме до тих подій, вони зараз при виконанні своїх обов'язків, да, на державних посадах і навіть в політиці та владі. Коли ми це гніздо розворушимо, і є достатньо методів для того, щоб змусити цих людей починати давати ну, ці свідчення, і тоді картина вся ця розкриється. Тоді всі будуть знати, що насправді там відбувалося. Які вимоги для кандидата, щоб його прийняли до закордонної частини УПА, стати її учасником, наприклад, до силового блоку УПА? Для цього треба, щоб вам було від 18 до 45 років фізична підготовка, чесність, відданість, бажання служити народу України. Все інше в процесі навчання. А
старше 45-річного віку, одразу попереджу, це можуть бути люди з військовою підготовкою, там, наприклад, в офіцерських званнях, вони теж можуть бути до силового блоку. Але повинна бути людина здоров'я, щоб вона могла хоч 5 кілометрів пробігти. Оксана Бородіна. Чи будете ви жити і працювати в новоствореній Україні? Чому б ні? Якщо Україна новостворена буде сучасною країною, чому я повинен? Ну, я можу подорожувати, в мене друзів є по всьому світу, і в Німеччині, там, в інших європейських країнах, в Сполучених Штатах Америки, в Канаді. В мене купа друзів, я можу подорожувати де завгодно, але мені серцю мила Україна, так? Хоча я, якби, полюбив дуже Аризону, і для мене цей, коли ця, знаєте, цей сухий кущ цей, да, це як вона називається, у нас Тамблвід називається, да, цей вітер, і ці, здається, зараз апачі вийдуть за рогу якось, да. Для мене це дуже рідне теж, дуже рідне. Але, ну, країна мого дитинства та юнацтва теж, я приїжджаю, я навіть бачу ці перекособочені тротуари, такі незвичні мені після Америки, але я пам'ятаю їх, і воно мені теж рідне. А їжа, хоча скорочує життя, але я не можу протистояти цій їжі, цим рецептам, яким більше тисячі років, які мама доньці передавала стільки поколінь, все це зберегли, і культуру, і мову, і все. Як це можна не любити, я не знаю. З задоволенням буду жити, працювати, віддавати, що можу, в новоствореній Україні. Однозначно. І не я один. І не я один. Я вам чесно скажу, що, ну, мінімум 2 мільйони українців з 5, ну, більше навіть, 5 мільйонів – це працездатні. Вони всі ломануться назад, всі поїдуть неньку своїм досвідом, своїми знаннями, відсутністю вже, ну, радянських цих навичок і всього цього. Це все тільки на користь країні буде, на користь. Це підніме все, і мораль, і етичні стандарти, і працездатність, і люди привезуть нові засоби, да, сучасні засоби праці, і сучасне розуміння безпеки праці. Зовсім друга буде цінність життя пересічного українця. Обов'язково? Ну а як? Саме так і повинно бути. Головне, що Конгрес – це є легітимне зібрання, можливість пробудувати країну в світових рамцях. Так, саме так воно є. Повторюю, буде багато розмов, які будуть, це полум'я, воно буде, ці дрова підкидувати будуть, звісно, олігархи, тому що для них це саме велика, якби, загроза, що це нелегітимно. От якби б там 5 тисяч людей зібралося, вам почнуть розказувати, от там треба було, щоб з кожного району, там, з кожного села, з кожної області, все таке. Я і так впевнений, що там з кожної області будуть люди. Я і так в цьому впевнений. Ну, це не має ніякого значення. Це не має ніякого значення. То, що сидять спеці з рейдерства під куполом Верховної Ради, це ж ні для кого не... Не таємниця. Запитаю по-іншому. Що зараз найважливіше треба знати і переживати по Конгресу для простих людей-патріотів? Для простих людей-патріотів треба не переживати, треба спокійно очікувати рішень Конгресу. Якщо буде прийнято рішення про мобілізацію, розгортання, організацію боротьби, треба готуватися до цієї боротьби. Бо мізки можуть знаходитися за кордоном, а м'язи, які отримують сигнали від мозку, пальці, які зжимають меч правосуддя, вони не можуть знаходитися за кордоном. Вони повинні знаходитися на території України. Тому що саме на території України від справедливості переховується дуже багато злочинців. Їх там ніхто не може дістати, зрозуміло? Їх не може дістати американська прокуратура, їх не може дістати якісь гаагські трибунали. І українська Фемида, як я це вже сказав, вони її купили. Вони з неї розробили повію з чесної дівчини, якою є українська Фемида. Може, вона ніколи її не була, але вона так задумалась. Да? Вони зробили повію. І тому вони там сидять, і вони на території України ховаються від справедливості, якщо хтось цього не розуміє. Це для них абсолютно такий притон, бандитський притон.
Територія України – це бандитський притон для цих людей. Вони там саме ховаються, користуючись тим, що український народ абсолютно не організовується і нічого не робить з приводу того, щоб їх покарати. Тому вам треба переживати за те, хто буде в вашій ланці, яку ви створите після резолюції Конгресу. Тому що треба буде створювати розвідницькі та бойові ланки на території України. Закон про поліцію беззубий, скоро люди будуть захищати поліцію, хулігани розпоясалися, бо відчули безкарність, раніше хоча б на 15 днів діб засуджували. Там з двох сторін. Там що поліцію, оці реформатори великі, да? Що поліцейських вони там в дуже багатьох моментах залишили безправними, можна так сказати. Що в інших моментах, де поліцейський не повинен пересікати цю якби, лінію тонку червону, вони громадян залишили безправними. Тобто там стикання лбами. Щоб люди фокусувалися на те, що ті погані, щоб поліція не надавила населення. Щоб поліція, ну, у свідомості мала вже предвзяти якесь відношення до населення. Це, ну, завжди більшовики на це йшли. Це для того, щоб не було єдності. Ну, ви можете собі уявити, що поліція в якийсь день об'єднається з народом під час якогось мирного протесту. Ви собі це уявляєте? Що там буде в цій Верховній Раді? Як вони будуть розбігатися там? Тобто це все воно продумано, в них це все промірковано, вони це роблять це спеціально, начебто реформували, а зробили так, щоб люди ненавидили поліцію, половина там населення, а половина, щоб любила, да? І поліція, щоб там не дуже теж з людьми браталася. Там все в них промірковано. Скільки разів ви підтягуєтесь на перекладенні? Ой, небагато. Може 10, може 12 максимум. Небагато. Я в цьому траку, він вбиває. Коли я в нормальній формі був, я 25 разів підтягувався. Друже Рустам, це скільки ж мотузки прийдеться використати на цих нагідників, аж страшно. Та, що ви там переживаєте за ту мотузку? Не знайшли на що переживати. Кошторис мотузки, яку треба буде використовувати. Як вважаєте, цілі повинно бути депутатів. Я впевнений в тому, що Конституцію України треба міняти саме з принципів державного управління в дещо більш ефективну сторону. І повинен бути двопалатний парламент, і він повинен бути саме таким, копіювати британський та американський насамперед. Бо ці країни досягли в справі демократії найвищих, найвисоких якби, показників. Двопалатний. По два старішини від кожної області, скільки областей, я не пам'ятаю, 17, здається, тобто це у нас тоді скільки там, 34 старішини, це як Сенат, це як Вища палата, і палата представників, в якій повинно бути, там вже залежить від населення, від кількості населення кожної області. Те ж саме робиться там. Скільки їх там вийде, я не знаю, але я підозрюю, що може статися так, що буде, наприклад, десь 250 в нижній палаті і як я сказав, 34 верхні. Цього повинно бути достатньо. Гільотіна повинна працювати як мінімум місяць, а голови продажних вивозити КАМАЗами. Ні, я думаю, гільотіна повинна спрацювати лише один раз. Це, до речі, є одна з самих легких і вважається взагалі таких шляхетних засобів позбавлення життя. А тих інших для цього є ото, за що людина дуже сильно хвилювалася. Є мотузка і є каторжні роботи. Ваш рейтинг росте, в суспільстві вас називають новим Мавроді. Мавроді – це оця панзі схем, тобто ця піраміда фінансова. Ну я ж не кажу вам, надішліть мені 10 доларів, а вам повернеться 100. А Павло Глазовий, я навіть не знаю, хто це такий, чесно кажучи. І в Австрії є друг, дякую. І в Австрії в мене і так були друзі, а тепер більше ще буде.
Перекоти поле, да, так називається ця травичка. Ой, хтось почав писати стратегію, такий великий, я не можу навіть прочитати. Так. Середа, чому на гумориста Глазового присіли, пан Рустам то інший. Що, жаба давить? А ну зачекайте, Середа, це хто такий? Це не той Середа. А, Юджін Середа. Прихильник і лицар, який пішов захищатися за пана Олену Ксантополос. Ну, пан Середа. По-перше, ну, розмовляйте мову, яка вам зручна, да? Російська. Тобто, що ви вдаєте себе великого там україномовного? А по-друге, Мавроді, що ви намагаєтесь мене дістати своїми. Ну це ж ну, дитячий якийсь пан Юджин, да? Євген. У вас ви тезка мого сина. Я свого сина назвав теж Жені. Ну, нащо ви? Ну, от що це було? Що це було? Ну це ж дитяче щось таке. Те, що я кажу, з цим треба або погоджуватися, ну, або ні, да? Або взагалі не звертати на це увагу. У вас же є три опції: не звертати увагу, або погоджуватися, сказати, що да, ця людина каже сенс, є сенс його слова, або не погоджуватися. Ну, коли ви не погоджуєтеся, до речі, ну ви пам'ятаєте, я вас там кугутом репаним називав, да, в костюмі, що ширинку не застігнувся, таке інше. Ну, якщо ви вже хочете бути елітою, це як ви ну, силь спілкування, да, там нижчі слої, то водії, то кухарки. Я за це вас, за кастовість вашу, за вашу цю середньовіччя критикую. За те, що ви почали щось казати про людину, ви не просто почали щось казати, ви сказали, Москва знову радіє, що такий агент, як Ташбаєв, це ж ваші слова були. А потім, буквально в той же день, ви пишете, ну я не впевнений, я не знаю, то чого ви кажете те, в чому ви не впевнені. Я ж людей якби рекомендую, а хто хоче, хто бажає, я навчаю їх. Спочатку вивчити матеріал, да, вивчити людину, а потім вже щось казати. І у вас є ці три опції. І якщо, я вам просто підказую, якщо ви себе відносите до інтелектуальної еліти, немає значення національність або країна, інтелектуальній сучасній еліті прийнято, якщо ти критикуєш чиюсь точку зору, ти повинен пояснити, на чому ти базуєшся. От і все. А називати мене Мавроді, ви повинні на чомусь базуватися. А базуватися треба на тому, що Мавроді – це панзі схім, да? Американська. Де людина пропонує вам щось йому віддати і обіцяє за це в 10 разів більше. І там перші люди ще це отримують, а інші вже будуть обмануті. Да? Тобто, де ви знайшли це? В Конгресі? Яким чином? А у людей може виникнути питання, а Конгрес загрожує олігархам? Конгрес загрожує насамперед Беркутам, бивцям майданівців, да? І все таке. А чого ви так проти організатора Конгресу? І люди можуть собі теж сказати, та ні, та цей пан Юджин Середа, це якийсь посіпака цих олігархів. А ви себе бачите, інтелектуальною елітою вважаєте. А люди скажуть, та ні, це черговий проданий. Розумієте, ви самі себе ну, ставите в таку якусь ну, досить, я не можу зрозуміти вашої позиції. Пані Олена Ксантополус за себе може постояти сама. На неї ніхто не нападав, сидячи на великому такому коні, з таким великим, там, я не знаю, мечем чи щось таке. А вона така бідна, в такому платічку, така леді. Ні, цього немає. Пані Ксантополос і Рустам Ташбаєв мають на Фейсбуці абсолютно однакові права і можливості. Абсолютно однакові. Пан Рустам взяв, показав свої паспорти, коли йому сказали, пані Ксантополос сказала, що пан Рустам не є українським громадянином, і взагалі він запродався, да, і втік як щур, і все таке інше, то пан Рустам взяв і показав. А пані Олена теж може показати, що вона не на Індіазі працювала. Бо якщо вона працювала на Індіазі в радянські часи, всі знають, що, ну, що було з студентами Індіазі. І всі знають, хто були співпрацівники інтуристів під час Радянського Союзу. Це не секрет, не треба цього стидатися. Треба просто сказати, да, працювала, ну було таке. Ну все. Тоді люди, а розумієте, у нас мужність є, щоб там щось, поки Рустам спить, да, написати поста якогось. Це у нас сміливість є. А сміливості відповідати за свої вчинки у нас нема. Або вибачитися, що Рустама обізвали не громадянином, а він є громадянин. І навіть прописку показав. Да?
Інтелектуальна еліта, вона вибачається, вона вміє, вона граціозно себе поводить. Розумієте, це є. А люди, які з бокалом шампанського, тут креветки у нас, тут у нас ширинка не застегнута, є репаними коготами, бо вони не вміють вибачатися. Бо еліту її впізнають по вчинкам, а не по одежі. Добре, пан Юджин, я вас не буду банити, може чомусь навчитись. Еліта. Ой, як кажуть, яка країна, такі теракти, да? Як той кукурузник летів, чмихав і впав там на сільраду. Це такий анекдот, пам'ятаю, після цього 11 вересня ходив. Отака еліта. Добре, що ви хоч лицарем України називаєтесь. Я вам розказую правдиву історію. Приходжу я на подол до своїх друзів в офіс. В офісі у них перебуває обличчя, яке потім ви можете навіть знайти на відео в соціальних мережах. Це, якщо ви пам'ятаєте, є такий Діма Резниченка, який воював в складі добровольчих підрозділів, потім повернувся додому, а потім його мобілізували, і він вже пішов захищати підрозділах ЗСУ. Він служив там ще рік чи півтора і повернувся додому знов. І ще в позі яких сепарів по морді бив. Такий трошки скандальна особистість. І він пішов до цих ветеранів, так званих організацій, які дербанили держбюджет на свою діяльність. Да? І він там не витримав і когось вдарив, да? Так, там, якогось генерала старого чи що, він в обличчя вдарив. І там один на нього вискочив і почав з ним якби битися чи щось робити. Оця особа, я її знаю. Цю особу я зустрів на Подолі. І він автор книжки, пан Євген. Ну от Олена у нас письменниця, він теж письменник. Він теж письменник, дуже серйозний. В нього велика така товста книжка, дуже такий дорогий. Називається «Лицарство України» чи «Лицарське братерство України», щось таке. От. І він мені цю книжку каже, я тобі підпишу як автор, да, і все. Я кажу, ну давай, подивимося, мені цікаво. Велика така, в твердому перепліті цьому, і все. Я відкриваю і бачу різних людей, яких я абсолютно не знаю. І всі вони лицарі. А, лицарі українського козацтва, здається, так називається. А мені ж цікаво. І я листаю, і люди всі лицарі українського козацтва. Саме маленьке звання, що я там знайшов, генерал-майор. Всі в генеральських радянських мундирах, зірками. Всі сфотографовані, біографія, все таке. І я так листаю. Це було, я скажу точно, коли. В 16-му році це було. От, і я листаю так, і гортаю ці сторінки, і питаю, а де ця людина? А він каже, ой, він в Росії. Після того, що сталося з Кримом, він в Росії. А, кажу, перевертаю сторінку, а там його донька. Ну, біографія ж, ну, це батько, а це донька. Батько генерал-полковник казацьких військ України, донька генерал-майор казацьких військ України. Кажу, а вона де? Теж в Росії, каже. А, я так полистав, якогось японця там засунули вони, да? Вони кудись їдуть по світу за гроші державні. І когось роблять лицарем, дають йому генеральську форму, фотографують і в цю книжку, і оце вони таким займаються. От, ну я йому сказав, що, знаєш, я думаю, що треба цю книжку, нове видання якесь робити, бо кожен третій, кого я тут питав, вони всі в Росії. Це лицарі українського козацтва, ви їх називаєте, і всі в генеральських мундирах. Там стільки генералів, там, ну, така товста досить книжка. От. Оце теж, це така еліта. Це такі люди лицарі, вони себе лицарями вважають. Його вигнали з цього офісу, тому що він там стояв постійно алкоголь, бо там зустрічали досить навіть високоповажних гостей. В цьому офісі громадська організація якби проводила зустрічі, різні конференції, і він постійно крав це спиртне і випивав кудись, і десь зникав на пару днів, да? Потім з'являвся слідами якби цього пияцтва і все таке інше. Отака еліта. Пан Юджин, то я якось спокійно відношусь до, коли починають казати еліта, інтелектуальна еліта, лицарство і всі ці діла. Ну, слухайте, більшовики попрацювали. Еліта поїхала в радянські концтабори в 50-х роках. От там була еліта. От там люди коліна свої не згибали. Ото було. Бо я знаю, що таке блатний світ, я знаю, що таке табори і що там таке. Який там страх за своє життя і все. Ото були люди. А на ці слухаю, еліта. Відволікся, вибачаюсь.
ставте питання про визнання громадянства України тих, хто вимушено виїхав багато років, живе за кордоном, щоб вони могли були у владі. Ну, таких повноважень зараз немає, тому я думаю, що це трошки завчасно ставити таке питання. Коли до влади прийдемо, ну, я взагалі сказав, що треба трошки там з громадянством розібратися, що людина повинна бути свідомим громадянам своєї країни. Людина повинна прийняти присягу на вірність своїй державі, своєму прапору. Щоб не було так, що якийсь громадянин України зробить там військові підрозділи за допомогою Росії, відокремить якусь територію, а потім ще буде хизуватися українським паспортом. Такого бути не може і не повинно. Бачите, я пана Євгена середу навіть не впізнав і чистосердечно сказав йому, що я не зрозумію, чому Мавроді і все таке, а це він прийшов продемонструвати свою, так сказати, інтелігентність. Ну що зробити? Більшість людей, які про мене розказують щось, це, як правило, люди, яких я забанив за щось. І половина з них були моїми такими гарячими послідовниками, я б сказав, занадто гарячими. Перепрошую, пане Рустаме, а на фото вишиванці ви стоїте біля цієї автівки? Дякую. Я не знаю, про яку автівку ви питаєте. І фото вишиванці в мене було... Ну, одна була біля Макдональду, пам'ятаю, з планшетом в руках. Що ще було? Ну, я не пам'ятаю, яку фото ви маєте на увазі. Щось чув таке про генералів-козаків? Та, пан Антон, там така книга. Там цих генералів більше, ніж рядових в Збройних силах України. Там одні генерали, і всі ці аксельбанти, і всі ці діла. Там. Там такі лицарі, не просто, а ти що, лицарі українського козацтва, так називається книжка. Це ж її ж треба було надрукувати і видати, і все. Скажіть, будь ласка, є у вас точні дані про кількість населення України? Чому влада не переписує туди-сюди? Здогадаюсь, як ваша думка? Так, в мене є конкретні дані ЦРУ за кількістю працездатного населення в Україні на 2017 рік. 2017 року працездатнього населення в Україні було трошки менше 18 мільйонів, 17,9. І прогнозується, що ну, 18-му буде менше, тому що там були цифри, лише в Італію виїхало за рік 200 тисяч українців на заробітки. Щось таке було, статистика. Правильно, еліта України з щитами на Майдані під кулі йшла. Ото була еліта. Я... Батько Порошенка, герой України, еліта і все про зірку героїв у нас є. Та ця зірка, я на цю зірку дивитися не можу. Подивіться, там оце була ця Побєдобєсія, да? І вони несли ці гіві, там Моторола, ці всі. І в них зірка цього, як я розумію, героя ДНР, чи як це? Точно така ж. Ленточка кольором відрізняється. Розумієте? Обгортка, як конфетки, інша. Або Герой Росії, те ж саме, да? Така ж сама зірка. Все ж таке саме, тільки обгортка, да? Там ленточка. Автівка Вольво? Трак і Вольво, чи що? Я не пам'ятаю. При чому там та Вольво? Я не пам'ятаю, що ви маєте на увазі. Нарешті вдалося застати ефір, а то все записи. Ольга Кравець. Доброго вечора всім. Рустаме, дозволю собі припустити, що Ксантополос, коли мова йшла про ваші паспорти, не так облажалася, як продемонструвала власне, що виконує певне завдання, і вона виконала. Саме ви показали на камеру свої паспорти, висвітлили їх російським спецслужбам, вони вже їх зісканували. Дивіться, я паспорти не показував би, якби повністю ці паспорти не були б в органах державних України. А те, що в державних органах України, воно також не секрет для російських державних органів. Тому ну, я не думаю, що таке було наївне завдання, особливо від росіян, бо у росіян є більш
як це сказати, там в них більш розумні люди сидять, чи як це сказати, більш професійно сидять. Їм це не треба на з Фейсбуку якогось дивитися, якщо вони запросто за допомогою своєї агентури, яка навіть не засвідчена, вона там роками працює в українських державних органах, вони спокійно зображення всіх моїх паспортів, бо ці паспорти видавалися, зрозуміло, відділами державними, відповідними, причому відносно нещодавно там все це проходило, всі ці скани є в Державних службах України, і, звісно, вони можуть звідтіля отримати. Ні, я не думаю. Я не думаю, я впевнений в тому, що вона була впевнена в тому, що в мене немає ніякого громадянства, і цим вона хотіла зіграти. Вона постійно, ну, маніпулювала і гралася з людьми, які її читають. Вона постійно, їй треба було, їй не цікавив Конгрес. Їй цікавило показати, який я або недостатньо український, або недостатньо щирий, недостатньо правдивий, я щось там приховую, незрозуміло, звідки ноги ростуть, а взагалі в мене щось незрозуміло BMW звідкиля взялося, а я там хизуюся Харлеєм Девідсоном і цим нагадую всім депутатів, да, як, в яких теж є розкішні там якісь автівки чи ще щось. Розумієте, це все було направлено, ну, там ніякої цікавості до Конгресу я там не побачив. Я побачив там конкретно дії по тому, щоб мене принизити і всім показати, який я недостойний вашої уваги або поваги, або ще чогось. Ви сказали, що Гітлер об'єднав націю під час кризи, але хіба в нас така ж ситуація, як в Німеччині в той час? Навколо чого, на ваш погляд, здібна об'єднатися нація зараз? Щоб розуміти, яка була ситуація в Німеччині, треба вивчити історію. В Німеччині німецькі шпаркаси протрималися. Давайте з іншого почну. Ви взагалі знаєте, як Гітлер... Ні, не як Гітлер. Чому він прийшов до влади? Чому взагалі був Третій Рейх? Чому була Друга світова війна? Ви можете зараз сказати багато відповідей, але майже ніхто з вас не вгадає. Справа в тому, що коли Гітлер вийшов з тюрми за спробу державного перевороту в Баварії, партія його втратила фактично 75% членства. Партія НСДАП перебувала в якомусь такому стані, я можу порівняти, ну може, ну не хочу нікого ображати. Ну знаєте, як якась партія відома, да, націоналістична, втратила рейтинг і втратила членство. Набагато менше стало членів. Да? Не буду називати ніяких назв, самі собі щось там уявіть. У вас досить багате таке уявлення. Да? От в такому стані перебувала НСДАП. Ідеї Гітлера радикальні, вони вже не знаходили стільки відгуку у населення. Чому? Тому що населення потрошку-потрошку, і німецьке населення, воно дуже роботяще, дуже таке, як це, коефіцієнт полізної дії дуже високий, да, вони ефективно дуже вміють працювати, і країна почала потрошку-потрошку жити трошки краще. І тільки люди починають жити краще, вони, чим краще люди живуть, тим менше їх цікавлять радикальні ідеї. Це аксіома. Це не треба доказувати навіть. І партія Гітлера почала втрачати. Но потім насталася страшенна подія у світі. Чорна п'ятниця. Чи це був чорний понеділок? Я вже і забув. Крах Нью-Йоркської біржі. Стався він у 1929 році. Цей крах, коли ще не були вироблені механізми протидії рецесії у світовому масштабі, коли рухнула біржа, рухнули котировки, рухнув курс, рухнуло все, німецький шпаркасен протрималися ще 4 місяці. Через 4 місяці рухнула фінансова система Германії, Німеччини. Після того, що сталося, ну і в Америці люди там автомобілі продавали за безцінь, да, пам'ятаєте це все, і там чоботи варили, бо в них шкіра є, да, щоб щось їсти. Там страшенно, що творилося. Ну коли Америка чихає, то світ схоплює запалення легенів. І коли сталася ця біда, німецька фінансова система протрималася ще 4 місяці. Через 4 місяці вона рухнула і почалася гіперінфляція. Подивіться, будь ласка, є дуже класні книжки англійською мовою, на жаль, «Історія Німеччини» в фотографіях. І ви подивитесь в ці роки, 29-й, 30-й, як люди палили гроші в буржуйках пачками. Там декілька мільярдів чи трильйонів коштувала там буханка хліба. І все таке.
І дуже багато, як вони коперсалися на цих різних там, ну, мусорних цих кучах, шукали щось поїсти, шукали якісь кусочки деревини, кусочки вугілля, щось таке, щоб протопитися. Тобто німці пройшли через те, через що пройшла Грузія до приходу Саакашвілі. Ви до цього ще не дійшли. У вас, як жабу, повільно варять. У вас люди, це фінансове зубожіння, дуже-дуже повільно наступає. Тому ви встигаєте звикати. У німців все наступило досить швидко, досить різко. Те ж саме майже було і в Грузії. В Грузії був повна гуманітарна катастрофа. В Грузії люди ходили в ліс, робили дрова, щоб розпалити буржуйку в дев'ятиповерховці. Зрозуміло, да? До чого доходило. У вас до цього, ну, масовому не дійшло. І все. І люди тоді подивилися на Гітлера та нацистів як єдину альтернативу. І тоді Гітлер, його партія знову підняла обороти. І буквально через 2,5 роки, через 3 роки, в січні 33-го року, Гітлер став вже канцлером Німеччини. А до того вони вже мали більшість в Рейхстагу. Так що, що може нас об'єднати? Нас об'єднати важко, тому що німці були, все ж таки, я вважаю, навіть тоді, вищого розвитку соціального та розумового, ніж сьогодні українці. Об'єднати може лише організація, яка поступово почне встановлювати справедливість, і навчання, саме лікбез української нації. Люди повинні вчитися сучасним принципам. Тоді, коли вони будуть користуватися сучасним принципом, а один з сучасних принципів, як я казав, дати людині кредит довіри незнайомої, а не одразу огульно звинувачувати. Да? Спочатку вивчити матеріал, а потім казати свою думку. Зелене сало накидати, не приходити в розмову і вкидувати якусь тему, яка вас дуже будоражить, ваше там уявлення. Да? Но тема ж, люди зібралися ж не про це вони зараз кажуть. Це є егоїзм, це є деструктивна діяльність. І не узагальнювати усіх, не ототожнювати собою, коли ви аргументуєте з кимось, да? Не вказувати людині, що їй робити. Не казати людині, тобі з Америки там класно казати, бо це більшовиці. Я в цьому навчав. Цьому треба навчити не просто коло людей, які мене дивляться або слухають, цьому треба навчити всю націю. Тоді нація почне комунікувати і аналізувати те, що відбувається, вже сучасними засобами. І це об'єднає націю. Чому? Тому що всі будуть знаходити погодження в своєму погляді на ті чи інші події. Вони будуть погоджуватися, що це неправильно, що треба щось робити. А зараз вони не можуть погодитися. Зараз Саакашвілі помилка була, що він намагався об'єднати те, що ще не готово об'єднуватися. Він намагався об'єднати людей, яким досить сказати щось там про Саакашвілі, про Богуцьку, про Ташбаєва. І ці люди вже поділяться на три табори і перегризуть одне одному горлянку за Ташбаєва, Богуцьку або Саакашвілі. Розумієте? Оце намагався Саакашвілі об'єднати. Це неможливо. Коли люди стануть такими, що їм щось кинуть за Ташбаєва, Богуцьку або Саакашвілі, а люди скажуть, ну, whatever. Нас це зараз не цікавить, нам головне зараз це. А ми потім розберемося. І я взагалі повинен спочатку вивчити нормальну біографію Ташбаєва і не тільки почитати посилання, яке там понаписувала Заровна там чи інше, да? А ще що він сам каже, і тоді я тільки прийду до висновку, от тільки тоді я буду про це щось казати, якусь свою думку. Але це станеться все одно не зараз, а після того, як ми доб'ємося своєї мети. А наша мета зараз провести конгрес. Або зібратися, да? Або піти недовіру владі оголосити, або ще щось. Коли люди цьому навчаться, от тоді цих людей можна буде об'єднати. А зараз це на такому примітивному рівні. Ображайтесь, не ображайтесь. Примітивний повніший. Будь-що вкинь, і ці олігархи, там вже сидять, ну, люди, які планують вкиди. Вам же вкидають це системно. Ще звертають увагу на день тижня. Що можна вкинути в четвер, подивитися на вихідних на реакцію, а в понеділок спростувати. Це все відпрацьовано. Спитайте будь-якого серйозного редактора будь-якого телевізійного каналу в Україні. Вони зараз мене слухають і офігівають, що я про це розказую. Ну, вони знають, що це так воно є, це воно існує. Розумієте, на якому ви зараз примітивному рівні, що вами можна ще так маніпулювати? Не ви. На жаль, ті, хто мене дивиться, а на жаль, ті, хто мене не дивиться. І от коли до них це все дійде, і вони це все зрозуміють, тоді ці люди, вони не будуть такі вразливі на вкиди, на фейки, на так звані провокації, на це все. Ці люди навчаться фокусуватися на головному, ці люди навчаться розставляти правильно пріоритети. І от тоді
це буде народження зовсім нової нації. Це будуть люди, які будуть здатні згуртуватися і перемогти будь-яких ворогів, узурпаторів і будь-кого. Зараз, на жаль, ще зарано. Тому робимо організацію і вчимо людей тому, що самі знаємо, та все. Олег Севриков, при чому тут трак Вольво чи трак не Вольво, і в якому я зараз траку? На що ви це питаєте? Чи для кого ви це питаєте? В Харкові 9 травня поліція викрила людей з-під власних під'їздів. Пан Антон, ну, цікава історія, хочеться побачити відео, фото, якісь імена прочитати, звання, да? Хто там, свідки, ну щось більш конкретне. То це кидає по 10 питань однакових. Рустам, питання, що ти можеш сказати про Сороса та його роль в Україні? Дивіться, таких як Сорос, їх дуже багато. Це просто, знаєте, оця більшовицька ця пропаганда, вона за щось хапається і робить з цього. Пам'ятаєте, Псаки була така, речниця Госдепу, да? І в мене був період, коли я ще був на однокласниках, я якось відкрив для себе однокласники в 2014 році, да, познаходив там навіть людей, які зі мною в одній роти були в Калінінградському вищому морському училищі. Вони всі там зараз вже на пенсію, хто повиходив, хто в званні полковника ФСБ навіть, хто потрапив в морчасі погранвойськ, куди я повинен був іти, а потім їх перевели на берег, вони вже сухопутне звання, вже він не капітан першого рангу, а полковник і все таке інше. І деякі навіть командири там кораблів на Дальньому Сході і Північному флоті. І я починаю з людьми спілкуватися, і от я пам'ятаю, що самі, які затуркані у нас були, до речі, в класі, ну, в училищі, вони самі путінські сьогодні. От. І вони щось мені кричали, я пам'ятаю, там верещали, піна, ну, вата повніша. І щось псаки, а ти от а що псак? А я хто така псаки, не знаю. Потім пішов, подивився, це речниця Держдепу. В них кожен новий речник Держдепу, це якийсь головний ворог Росії. Ну, в них таке там, ну, до істерії повної доходить. От. І так же про Сороса, це вчепилися цього Сороса. Сорос, як багато інших мільярдерів і мультимільйонерів на Заході, мають фонди. Вони створюють фонди, які крутяться на фондових ринках, і вони менше не становляться. І от на той прибуток, який цей фонд дає, вони цей прибуток за допомогою довірених осіб, тобто адвокатів, юристів, фінансистів, вони розподіляють ці гроші на різні благодійні проекти по всьому світу. І Африці вони допомагають, і чисту воду цю привозять, і цих маленьких негритів щеплення роблять, щоб вони там не боліли, від малярії захищають. Це все робиться і по всьому світу, і також щось в Україні, і щось в Росії там іде, і всім кому завгодно. Зробили з цього Сороса вже якусь страшилку, що він щось там, когось хоче. Та ця людина має все. Йому нічого не треба. В нього стільки грошей, йому нічого вже не цікаво. Йому нічого не цікаво. Він хоче філантропістом таким великим війти, потім відійти в історію. І все. І таких людей дуже багато. От і все. Тому я вам рекомендую, навіть не звертайте увагу і не витрачайте свій час на казочки більшовицькі, які вам розкажуть, що там Рокфеллери, що там Сороси, що там ще хтось. Ну така маячня. Ну така, тільки таке можуть придумати лише гебісти і лише для дикунів, які за свій цей острів необітаємий, да, чи там Тумба-Юмба, чи там когось піймали, хтось висадився, з'їли і знову голодні сидять. Да? Оце тільки таким людям оце, таке можна, ну, кидати. Да? Всі нормальні люди знають, як працює капітал, великий капітал на Заході. Чим ці люди займаються, всі ці фонди. Ви знаєте, скільки грантів існує? Одна американська студентка, щоб отримати безкоштовне навчання, вона розіслала в 6 тисяч різних фондів, які дають гранти на навчання. Вона отримала ЄС, тобто так, з 5, ці 5 оплатили 80
5% досить дорогого навчання в престижному вузі. От дівчинка сіла, да, не потякала, що там Сорос, да, не з'ясовувала, що там Богуцька, Ксантополос і все. Вона сіла, вона знала, що вона закінчує хайскул, їй треба знайти скалершип, їй треба знайти, щоб хтось допоміг їй з грошами, щоб не залазити борги, щоб не брати все на себе. 6000 листів вона понаписувала, 6000 різних американських організацій. З 5 з них вона отримала позитивну відповідь, вони всі частково щось їй перекрили. Це все фонди, які належали багатим людям, які колись стали мільйонерами, мультимільйонерами, мільярдерами. Вони померли, вони частину свого багатства залишили нащадкам, а другу частину вони зробили благодійний фонд. І ці фонди працюють, є фонди, яким більше 150 років. Зрозуміло, отак багаті люди піклуються про своїх співгромадян, про людство і все. Що там ваші багаті? Що? А, Рінат Леонідович очередного ребенка спас, да? Вкравши у 200 дітей, спас одного. Ну-ну. Якщо Конгрес матиме успіх, то в результаті очікувані результати стануть реальністю, які на перші конкретні кроки передбачені в подальшій роботі. Працюючи в освітній галузі, під час інтерв'ю на різного роду зустрічі завжди колег, співавторів, вчителів, редакторів питають думки про Конгрес. Ще жоден не дав відповіді, бо не чули і не бачили. Чому така ситуація? Ну, ситуація з розголосом у нас слабенька, тому що у нас немає справді, ну, справжніх засобів масової інформації. Щодо подальших кроків, Конкретні подальші кроки, для початку треба покарати вбивць Майдану, я вважаю. Це зробить серйозну фундацію для подальшої роботи. А напрямків роботи дуже багато. Розслідування дій злочинців, покарання цих злочинців, запровадження цілої мережі навчальних, поки що на любительському рівні, закладів, де людей ми будемо вчити сучасній філософії, сучасному критичному та логічному мисленню, військовій справі, і історії України, історії світу, військовій історії, багатьом-багатьом речам, по яким люди дуже сильно відстають, тому що цього просто немає в програмах. Social studies в Україні знаходяться, ну, я не знаю, в якому положенні, його просто нема. І тому люди, в яких є дуже великі навіть академічні знання, там, з точних наук, да, коли це йде до суспільних питань, суспільної активіті, тобто діяльності, ці люди, ну, вони як п'ятирічні діти, вони рівень розвитку настільки маленький. І це великий розрив, який треба нам якби компенсувати, поки що, як буде получатися, да, там відкриємо школу Української повстанської армії або під егідою Української повстанської армії. Там відкриємо, там економічно, там щось військово, там історично, там social studies, там ще щось. Отак от потрошку будемо працювати. Ну, для того, щоб організація стала могутньою, треба, щоб люди почули про неї. Для цього треба резонансна подія, ви не думаєте, да? І повірили в неї. Для цього треба резонансна подія, яка демонструє справедливість. Як ви думаєте, що це повинно бути? Вся логіка. Розповіла сьогодні одній жінці про Конгрес. Почула питання, як вони не бояться їхати, у них тут родини. Люди в страху живуть. Ну це 1937 рік, якщо хто не розуміє. Ну справжнє 1937 рік, я по-іншому це назвати не можу. Це люди живуть в цьому стані, в 21 сторіччі. І це не Камбоджа навіть. Я не знаю. Коли я пропонував діяти, перекривати шляхи, блокувати держустанови тощо, ця Богуцька назвала мене провокатором. Зате вірмени це зробили, досягли свого. А українці зневірилися після 4 маршів, ось і наслідки. Ну, важко не погодитися, а відносно того, як пані Богуцька використовує слово і поняття провокації та провокатора, я пояснив в попередньому відео, будь ласка, на цій же сторінці подивіться, досить детально на цьому зупинився. Вона це використовує в тому сенсі, в тому значенні, в якому її навчила радянська школа, і вона повністю ці радянські, якби, традиції несе далі. Провокаторами на Заході таких людей не називають. Провокаторами називають людей, які конкретно працюють на поліцію, як мінімум.
Я побачив фото в Фейсбуці, де ви стоїте біля траку Вольво, подумав, що це сьогоднішня світлина, вже зрозумів, що це не так. Ну це. А, все, я згадав. Да, це було новітнє Вольво. Та. Це було рік вже пройшов, мабуть. Що робити з безнадійними націоналістами по типу Яриша? Нічого не робити. Нічого не робити. Люди повинні самі до всього приходити. А хто не хоче приходити, ну, знаєш, він ніколи і не прийде. Тоді чого на нього тратити зусилля, якщо він там впертий? Якщо людина вперто, як Абу Бакір, з рулеткою буде бігати і доказувати мені, де центр Європи знаходиться, і якщо я з ним не погоджуюсь, то це означає, що я не поважаю Україну і українські традиції, і роль України в світовому, якби, цьому всій картині, да? То ну що ми з такою людиною? Не треба не час витрачати, бо це ж себе замучує і вас. Саша, привіт. Скільки убійць Майдану? На вас вистачить, пане Михайло. Я дам вам парабеллум і там навіть запасну обойму, бо однієї не вистачить. Це жарт, якщо хто не розуміє, а то почнеться зараз. Ну, мене ж Остапом Бендером називають, то я і, ну, граюсь вже. Ну, тобто, інтелектуальна еліта України, ну, слава Богу, не вся, а ті, хто самих, себе вважають самими інтелектуальними, вони мене Мавроді можуть називати, або Остапом Бендером, дуже люблять про Ніу Васюки і все таке інше. Тобто, якби натякаючи на те, що вам розказує Рустам, це казочки, ну, як Бендер розказував про Ніу Васюки, розумієте? Тобто, зневіртеся, люди, не вірте в це, да? Живіть, як живеться, да? Ну, я так це бачу, я інакше це пояснити не можу. І то я, якби, щоб ці люди там, ну, як це називається, граюсь з ними, да, кажу, що я дам вам, за границю нам поможете, я дам вам парабеллум, бо це є сентенції, це квоти з книги «12 стільчиків», да, це те, що Остап Бендер казав. Бо зараз там хтось сидить і в протокол пише парабеллум, дві обойми, придурки. Вони можуть таке там... Компромат збирати, да-да, збирайте, збирайте. Покурите газетку, я вам дам. Свідетелі трибунала, это понятно, но не остановится все на вопросе, кто будет таємною екзекюту. Есть люди, готовые карать. Ну, пан Александр Александрович, судячи по тому, що ви навіть аватарку свою не виставляєте, я думаю, що ви готові. Парабелом і дві обойми маєте. Ні, ну, як я на це питання повинен відповісти, як ви думаєте? Тут, розумієте, тут одне з двох. Або ви дурник, або я. Я не дурник, це точно. Я відповідати вам прямого терміну на таке питання не збираюсь. Хіба що жартом. Про викладення людей я сам знаю цю людину, це я не просто в Фейсбуці щось побачив. Добре, не треба тут кидати в коментах посилання, пан Антон, а треба зібрати інформацію і переправити. Ну, хоча б на сторінку розвідки закордонних частин УПА. Хоча б. Або мені в лічку. Ну, в лічку зараз важко, бо я дуже багато отримую повідомлень, не встигаю з усіма розібратися. А сюди, ну, що ви, ну, що, що від цього буде, що ви сюди кинули ці лінки? Тролів стає все більше. Ну, я тут половину не бачу, бо я їх заблокував, може вам видно. Чи читали ви книгу «Чому одні країни багаті, а інші бідні»? Ні, не читав і не думаю, що я дуже багато втратив з того, що я не почитав книгу якогось чергового автора, який щось там собі напридумував, да, і буде розказувати всі. Багаті ті країни, які прийшли до системи класичного капіталізму. І захищають її. І всі закони зробили так, щоб захищати систему класичного капіталізму. Вони багаті, вони нормально живуть. Всі інші, які починають займатися кулібінщиною, да, придумують якийсь там, от ми все позабираємо та переділимо, да, от ми все зараз зробимо, як щоб територіальні громади, от ми, там печатки не вистачає.
Там печатку не поставили. Де президентська печатка? Всі кинулись шукати президентську печатку. Бо нема печатки, за цього тергромади щось там не оформили. От вони оформлять і все, ми заживемо. Американці приїдуть, все візьмуть у нас в оренду. Жодного клаптика землі не продавати, бо неньку нашу не продають. Американці приїдуть, все візьмуть в оренду, а ми сидимо, насіння лускаємо, і дурні американці нам сплачують долари. Ну, коли люди займаються цим, то там книжку не треба читати, то така країна буде в злиднях. Да? А країна, яка зрозуміла, що класичний капіталізм, а він закладений був ще Римською імперією, і римське право за цього. Да? Як ви думаєте, чому римське право? Бо воно захищає права власника. Якщо в тебе щось є, в тебе ніхто не може це забрати. А у вас можна забрати, да? Незважаючи на вашу саму гарну конституцію у світі. І правди не знайдеш, да? І прокурор і суддя не допоможе. То треба над цим думати і поменше читати цих книг, а читати конкретну літературу, да, яка визнана, що вона є науковою, да, або історичною, або по економіці. І все, і робити свої висновки. Перші кроки та неосвідомленість. Ну, будь ласка, да. Українці мали бажання, то без засобів масової інформації володіли б інформацією. Ну, я повторюю, резонансний випадок. Дуже швидко по українському суспільству розлітається. І особливо, якщо це випадок якийсь пов'язаний з справедливістю, то це буде бомба, я думаю. Там будуть намагатися заглушити, та заглушити не вийде. Скористаюся дорогоцінними хвилинками, поки нема запитань від інших. Я правильно зрозумів, що Конгрес обов'язково займатиметься питаннями освіти в Україні? Перший Національний український конгрес, я боюсь, просто немає часу, щоб цим займатися. Я не думаю, що якісь питання освіти будуть підніматися. Може, якась одна доповідь там, ну, доповідати про те, що всі і так знають, про жахливий стан освіти, рівня освіти, якості освіти в Україні, це знають і так всі. Просто витрачати Конгресу час на те, щоб про це розказувати, що всі вже знають, я думаю, що це якби неправильно. Ми можемо впливати на освіту лише тоді, коли у нас будуть важелі влади, для того, щоб це почати змінювати. Цих важелів поки що немає. І вони будуть, можливо, не скоро. Це залежить. Ми можемо поки що робити нашу паралельну систему. Ця паралельна система, на неї немає фактичного фінансування. Там треба продумати, як це зробити. Якщо людям ці школи зробити платними, я теж не впевнений, чи вони будуть працювати. Чи може там треба якусь, ну, номінальну, таку вже дешеву плату, ну, щоб хоч трошки якесь там це приміщення, щоб хтось надавав. Я взагалі це бачу як якийсь там 2 дні на тиждень для початку, розумієте? Тому що це якесь приміщення треба знаходити, щоб хтось його надавав. Щоб люди могли прийти, да, позайматися. Це повинно бути як факультативно для початку таке. Але якщо ми розбудуємо цю мережу і закладемо правильні, я вже казав, школа економіки, школа social studies, школа військового мистецтва, школа там, ну, багато називав. Також люди за територіальною, якби своєю, як це сказати, я навіть не знаю, не територіальною, але за територіальною ознакою, але якщо вони бажають якісь інші дисципліни вивчати, вони можуть поставити це питання, і саме таку школу з цих дисциплин треба створювати, бо люди хочуть, наприклад, це вивчати. Онлайн повинен бути якийсь центр, наприклад, зараз є дуже потужний, який демократи в Штатах дуже блокують сильно, це PragerU, є такий Prager, викладач, який викладає республіканські цінності, який саме каже про ті помилкові штампи. І я, до речі, думаю над програмою, і я хочу з цією людиною, якщо не зустрітися, то хоча б сконтактуватися і отримати його дозвіл на переклад його коротеньких відео, вони, як правило, не більш 10 хвилин, де він пояснює, ну, наприклад, такі речі, які багатьом людям, штампи вже настільки сидять в голові, що люди навіть про це не думали. А він, наприклад, пояснює про несправедливість відносно оцінки нацизму і комунізму.
Він показує, що комунізм бив більше людей, але нацизм вбивав це за більш короткий строк, да, і менш приховано, якби. А комуністи, тобто, вбивав інші країни, тому ну, інформація розносилась. А комунізм майже завжди вбиває на теренах своєї країни, і це більше приховується. І він легко там показує, як комунізм знищив і скридив більше людей набагато, ніж нацизм. Але нацизм всі засудили, а комунізм по сьогодні не засуджений, так як він заслуговує цього засудження. І деякі країни, такі як Росія, він каже, да, вони навіть хизуються своїм комуністичним минулим і людей, які там ну, від них відреклися нації, такі як Гітлер, німці від нього відреклися, да, і засудили те, що він робив, і свою провину. Росія це не визнає по сьогодні. От він вказує такий, там дуже багато цікаво, там дуже багато людей з усього світу. Там, наприклад, виступає викладач бразильський, він розказує про Бразилію. І дуже цікаво розказує. Він розказує, як ліваки прийшли в Бразилію до влади. І в що вони перетворили економіку Бразилії. Він показав, як спочатку всі ці лівацькі ініціативи, да, забрати державі, все, да, соціальна справедливість, ця сентенція там є. Вони оголосили, що вони зроблять соціальну справедливість, яку вас же купляють за цю соціальну справедливість ліворуч і праворуч. Я в програмах читаю про соціальну справедливість, так звану, у правих партій, які ну, себе вважають правими. І от Бразилії зробили цю соціальну справедливість і всі ці діла, і це все, за цього виникає дефіцит бюджету, і це замкнуте коло. Спочатку, перших 2-3-4 роки, іде, да, підйом, розвиток, всі люди відчувають на собі, як краще їм стало матеріально жити. Але потім за цього виникає дефіцит бюджету, бо це все розприділяти треба, це ж соціальна справедливість. Це вже не населення, ну, автоматично все із-за маркету проходить. Ні, держава втручається більше в життя населення, більше в процес перерозприділення, чи як правильно сказати, да? Більше, а коли держава більше втручається, треба більше держслужбовців. Більше держслужбовців, більше дефіцит бюджету. Бо їх, ну, це ярмо на шиї. І починається підвищення податків. І через 4 роки ейфорія проходить, і починається справжній соціалізм, де податки обганяють кількість людей, які слідкують за тим, щоб всі ці податки сплачували. Розуміло? І вони так зруйнували соціалістиці економіку Бразилії, що вона по сьогоднішній день намагається тепер вийти, і вже прийшли знову лідери класичного капіталізму, але руйнація така відбулася, що за розрахунками десь 20-25 років треба, щоб тільки вийти на рівень 2001 року. От що лівацтво. Люди, ну це соціалізм, люди не розуміють, що таке лівацтво, всі ці діла. Люди просто не розуміють. Чому запитую? Бо ми в Києві серйозно підняли питання освіти у лікарнях, коли дитина більше ніж півроку в лікарні, а освіти не отримує. Є конкретні результати. Це дуже добру справу робити, да, щоб дитина не відставала. Якщо Конгрес, ну, не відразу зрозуміло піднімати питання освіти взагалі, то хотілося за цим спостерігати та отримати досвід роботи в цьому плані питання саме Конгресу. Ну, я думаю, що краще, найкраще це приймати участь в Конгресі і бути частиною цього процесу і пропонувати щось своє, і створювати тоді коло однодумців і працювати під егідою цієї нової організації. Бо освіта – це дуже важливе питання, і це одна з головних реформ. Я одразу сказав, що реформа починається з захисту приватної власності, з зниження абсолютної прозорості і спрощення податків, не вище 20% людина повинна віддавати з того, що вона заробила. Все. Крапка. Не вище 20%. Все, що вище 20% – це пограбунок людей. Це зброя. Людина повинна себе бути в стані захистити, а не на людину, ось одного з наших читачів, глядачів. До речі, 2 дні тому вночі вдерлися троє, били. Слава Богу, не вбили, жінку на коліна поставили, пограбували і все таке. Це що, нормально? А була б зброя, дозвіл на зброю, такого б не сталося. Вони побоялися.
Бо вони там загинули би і все. Зброя і освіта. Це саме головне, це стовпи, на яких, ну, ці чотири кита чи що. Ну, наукові обґрунтування і факти відносно нацизму та комунізму, повторюю, нацизм був страшний, да, фашисти, все, всі багато да, пам'ятають, то комунізм, він ще страшніший. Люди, які це не розуміють, то вони жертви пропаганди комуністичної. Why nations fail? Origins of power, prosperity and poverty. 12. Да, ну, будь ласка, читайте. Так, ну добре, друзі, все, у вас вже пізній час, ви там вже, я думаю, вже дуже пізно. Я не знаю, я вас тут стільки протримав. Я вам дякую за увагу, бажаю вам гарної ночі і до нових зустрічей. Сподіваюсь, я вам відповів, які були запитання. Я вже трошки задоволений, що запитань вже менше, що багатьом вже все понятно. От. І було приємно з вами спілкуватися. І на добраніч, і до нових зустрічей.